Доброго вечора, з вами Лимон, і ми в Hired Ops. Сьогодні теж планується тріо нубів. Тому приємного перегляду. Як у нас гра піде ХЗ, тому маю надію, що полетить. Ну, видно буде. Салам. Доброго вечора. Доброго, Руслан, що ти? Та, в принципі, алло. Тільки зайшов. Щас, ти зайшов, КС. Угу. Давно катка почалась? Та да, вже 5-6 раундів. О, ще редких этих контрактів накидали два. Пизда, конечно, контракты. Ну, короче, вы не долго будете, да? Скажу, вы недолго ще, так? Не, я сам. Лёха даже не зашёл ще. Ага, зрозумів. Короче, всё ты понимал. Ты пішов купаться, правильно? Угу. Получается, я звоню Лёхе, кажу, пиши КС-ку катнем, поки Костя купається. Я тоже купаться иду. Ну це очікувано. А, с Богданом познакомився. С ким? Богданом? Там, да, я в групі дзвонив, короче, він дзвонок прийняв. Ну що, їбачились КС-ку хоч раз? Ні, він щось там. Пізніше в Hired зайде до нас. Що, в Hired до нас зайде? Так, да, я йому казав, ми, типу, я Костю жду зараз, типу, КС-ку, за що так чисто по пацанів? Нихуя собі, так він що, качає Hired? Я без поняття, чесно кажу, якщо хочеш з нами кажу Hired, такий каже, ну. Можна, типа. Каже, я взагалі завзятий КС-ер. Короче, познайомилася, що ночі грає. Ти частково пропадаєш. Просто далеко від мікрофона, а поближче. Він каже, що він, короче, завзятий КС-ер, коні, короче, що можна, типа, буде катнути, якщо буде жало. Да, да. Ну, то, що він задрот по КС-ки піздець, це я знаю. Що? Привіт, Льоха. Есть. Насчет боди. Думал, я уже же все. Да ты тоже задрот. Чего? Домашний. Да. Ну да. Задрот домашний, к вашему вниманию. Лёха, чуешь, кстати? Что? Поближе к микрофону, серый. Играл в арену, понял, короче, и убил чувака, в якого был... Ну, короче, оружие бизон, понял? Ага. Находил такую? Така оружка дається, то знаешь, внизу, типа, то, коли контакти вибираєш у них задання, внизу там есть чувак і тёлка. Да. І в них, щоб, типа, купить нове оружие, типа, в них надо завоювати репутацію, короче, три уровня. Я понял. Я це нашёл, короче, репутацію ще не підняв, нашёл, короче, блядь, воно прикольно, кстати. Ну, це да, вірю. Ну, по-моему, щось таке похоже на ходу. Тільки я його теряв в тому же раунді. Ну, бізонок в цьому якось в КС-ки, я поняв. Я поняв, да. Ну, я поки не знаю, я, короче, там ось з неділі почнуться задання єженедільні, поняв. Uh-huh. Я їх повиповняю, короче, в мене. Ти, короче, Серый, ти временами звук у тебе пропадає. Ну, я вже поняв. Ну, ти, може, за то, це, навірно, або в інеті проблема, але явно не в мікрофоні. Хуя, у мене мобільний... Мікро зараз хороший.
У мене просто мобільний інтернет, поняв? І у мене зараз мала дивиться кіно просто через мобільний інтернет. Я в ігру граю, коротше. Оце може із-за цього просадки і того звук пропадає. Може бути, може. Я хуй знаю. Тому що, ну, ми тебе то чуємо стабільно, але... Звук сам пропадає временами. Через слово, скажімо так. Полслова сказав, полслова не чули. Що там, уже спать будеш? О, якісь награди дали. А я залетів катку, мені для рядкої місії треба. А я ще з новий снайпой, короче. А що ви там, кожен своє чи що? Ну він поки в КС-ки, а я в Хайред залетів під стрімчик. Потом. Оп, я вже зайшов. А потом? Я со стрімом. Що, мені тебе приглашати? Я зараз в бой зайшов. Ні, давай я тебе приглашу. Приглашай. Я думаю, ти вже... Ви ж без мене грали, так? Да. Ну, я думаю, рівень уже достатньо відкрив мап. Ну, у мене 13. Ну, я думаю, повинен нормально відкрити. Так що давай, кидаю приглас. Серій, ти щас или... Ой, Льоха, ти щас или пізніше? Та щас. Тоді кидаю приглас теж. Ну, зараз... Поки що в одному режимі покатаємо по квестам. Ви контракти там почекайте. У нас 2 години з половиною залишилось на контракти. Сьогоднішні контракти. Ні. Час, почти зайшов подалі. Так. Ну, серый тут, а. А требуется воздействием стимулятора убить 5 бойцов. Это типа что за стимулятор? Себе укольчик, там сейчас гляну этого. Там який режим, этот, оператор? Скорее всего, что разрушитель, да? Штурмовик. А, штурмовик. Вот бачишь синий шприц у него в снаряжении? Ото тот самий стимулятор. Ну, хілка. Ні, не хілка, стимулятор. А як його використовувати? А ти, короче, його купляєш? А, і на себе. Все. Іменно його на себе. Там через Z-ку походу, або через C. А, Льоха, чуєш? Да. І ще ж прикол, короче, це. Цих двох чуваків, яких ти виконуєш завдання, вони вже ж є... Своя валюта, це, знаєш, синя і крафт. Да, бачу, тільки я їх ще не виповнював. Так заїбись, знаєш, що у них їхні валюти? Що? Що, типа, ти не тратиш бабки, типа, ти купляєш оружие за їхню валюту, патрони за їхню валюту. Ну, у мене зараз патрони вкрились, там ще, кстати, є у них щит на РПК, на пулемет. Ти цепляєш, ти, короче, коли йдеш стріляєш, і по тобі стріляють в ответ, щит цей прикриває, короче, тобі грудину і живіт. Прикольно, удобно. Да. Но все равно же есть некоторые, что специально по ногам пострадают. А есть броня с тремя. Что? Бронежилет есть специально, короче, что до него привязывается щитки на ноги. Кто хочет дигл себе в той игре? Ахуя. А еще не. Короче, там это, Tactical IS, 4-й уровень, дигл. В контактах. А на чем вы вообще на открытии? Я уже выпал в контракте. Я вообще кажу, что ти можно відкривати поступово и буде вам счастье, я кажу. А, я понял. Ходу, надо, чтоб я в игру зашел, потом ты меня пригласил, а не наоборот. Так потом я пришел с приглашением, но пытался зайти, у нас же ничего. Ну заходь, заходь. Я так ще не пробував, до речі, без гри приймати запрос. Ну, я прийняв, у мене просто Steam запущено написано і все, нічого я не. Я зрозумів, запускайся вже. Ось сьогодні
майже 5-часовий стрім мета Дайвайта було. Ого, нормально. Та, ага, я кайфану. Ну да. Та я, хто знає ще коли вона знову прийду. Ну, не знаю, я вже пройшов основну сюжетку. Чи The Following хочу пройти, попробуй. Ну, я ще до The Following не дійшов, у мене поки що 15% сюжету. Хоча там сюжет вообще швидко робиться. Да. Там можна його пройти буквально за день. Да. А там і за півдня даже. Ні, за день десь, якщо не спішав, за день можна пройти. Ну, якщо чисто по місці. Ну, я ще ж і допки виконую. Тому не чисто. Ти, кстати, знаходив мачете Корек? Яку? Корек мачете. Ні-ні-ні. Ну там, типа, можна мені знайти пасхалки подивитися на разні оружки. Там оце, в цьому, в прищопах тісті. Корек мачете. То типа, вже, сам... знаєш, я це відкладу на этот, на потім. Чому? Вообще тобі кажу, що... В началі гри це хороша зброя. Ну... Екскалібур теж. Екскалібур таке, урон у нього похуже, ніж у мене зараз є рушки по 1000 урона. Просто Льоха мені поскидував некоторі рушки, я їх модернізував, і вони у мене по 1000 урона. В смысле, не понял. А ти на легендарному мені пару ножиків поскидував по 1000 урона, я такий, ооо, сюди. Я такого не помню. Так ми я з тобою і Андрюха ще вроді би гамили. А, ну так, да, я не пам'ятаю, щоб я скидував рушки. Та було, було. Ні, мені ось як я тюрму Харана пройшов, коротше, понаходив там золоті оружия, добавив в них, коротше, улучшення король, поняв. Угу. Вони по 5,5 там, коротше, по 4800 урона. А я, до речі, сьогодні поняв для себе, що недавно був івент, то що. З ноги буцать зомбака, і він, типу, в стратосферу улітає. І, до речі, я в гриб, не лошой. Це чи код якийсь? Ні, це івент був такий. Нервно... Приглашай. Та я вам кидаю. А, був івент, і в мене на стрімах є. Треба переглянути. Ні, реально, був івент, що ми от заходимо, там пишу повідомлення, що... Сьогодні ви можете, или там определенную неділю, типу, ебашить з ноги зомбаков, вони будуть отлітати піздец далеко. А ми такі з Андрюхою пробуємо. Ну не піздец далеко, думали этих бігунов пробуємо. Короче, там надо дивитися, вообще кайфанули. Та ні, прикольно, якось таке це як. Лёха, ти і приглас кинув, вообще-то. Да, щас, уже гружусь. Да, ну забавно, і ще ж я до чого це сказав, що під час таких івентів этот, дають зброю інколи. Зброю, наприклад, от мені дали лук якогось дракона. Що, загрузка пішла? Вопрос? Да. Усіх? Написано. Да. У мене написано ви в групі. Время немає. Ти в бой пішов? Ні, у мене написано ви в групі і все. Бля, ми з Льохою залетіли. Ошибка підключення, не вдалося. А ну виходжу. Захватуємо точку. Виходжу групою. А то ще ставлю. Стою базака пройшов, лук його получив, кстати. Блядь, їбав я в роті із питання, в мене скільки на них нервів уже. Я поки що до цього не дійшов. Ну, я тобі скажу, що якщо ти будеш його проходити, тебе піде нервів. Серій, я пам'ятаю, я колись пробував проходити його, я там, мабуть, на третьому рівні здався. Там просто фішка в тому, що кожен раз, коли ти проігруєш, ти запоминаєш уровень і вже починаєш кожним разом нової гри, ти починаєш продвигатися на уровень далі. Так. Да. Потім воно вже в тебе в голові відклалося, ага, тут сюди бігти, то там пригати треба, там то забирати треба. Я ж кажу, ви можете, якщо будете з Льохою в кооперативі грати,
то ви можете в старому городі, коротше, знайти пасхалку на Корек Мачете 2. Ну, типа, я і в соло, коротше, його пройшов, знайшов цей чертеж. Ну, в одиночному режимі це тяжело. Ну, а там коротше... нічого тяжого, просто времени більше буде, тому що там треба всі 4 контейнера одновременно перенести, а не один по очереді. Льоха, як це нічого тяжого, коли ти так береш просто... передвигаєшся по міліметру і перекидуєш ці 4 каністри. Ну нічого сложного, используєш маску. Подачу. Чи що спотів? Льоха. Що? Кажу, що используєш? Смазку зомбячу чи що? Ну да. Ну я так робив, але все равно. Забуваю. Ну, кстати, він прикольно виглядає. Ну мені перший бой подобається по цьому. Усіх бой зайшло. Да, ну мені нічого грузиться. О, я вилетів взагалі. Опять? Та ти заїбав. Гла... А ти главный... чого? А, на главний этот. На робочий стол, короче. Пизда ти, звісно, даєш. Льоха, виходимо з групи опять. Или... А, Серега, ти в бою, а Льоха? Не знаю, я... Я не в бою. Ну, ти в списках. Це стопудово. Ну, я в главном меню ще це скажу. Захватываем точку. Що, один я, блядь, в бой пошел? Короче, Серый, делай мяки раньше. Пизда. А я це начинаю напрягать. Короче, приглашай. І я тобі скажу, вибери этот режим, той, що по центру, остальні всі нахрен убери. Мені ну, для квесту треба. Добре? Вийду тоді, ще на нову перезайду. Куди вийдеш? Ти не... ти в бою? Ну, ні. Ну, от в групу заходь. То, що серій кидав. Центральну карту. Ну, і центральний не, режим. А що за режим? Тактикал, а що він? Конки... Там, короче, точки захватувати. Мені треба для квеста. Я на снайпері буду. Треба 5 кілов зробити на... в цьому режимі. Короче, це рідке задання, поняв? Угу. За нього дають 7 жетонів у тих. Плюс XP і кейс. Є? Да. Лёха не присоединяется. Алексей Сергеевич. Я вооружусь в игру. Этот парень был ещё. Я просто понял, эта игра, что мы играем сейчас с Лёхой на телефонах, Arena Breakout. Угу. Ось скоро в Steam должна бесплатно выйти на компьютер. Не скоро, она в мае там только будут эти... Что скоро? Чуешь меня? Да. Я кажу, в маї буде тільки ці тести проводить, як вона там. Бета-тест. Ну, це щось вже... типа такого. А, кстати, Льоха, ти мені но, скинув... Сторінка вже є там. Угу. Льоха, ти мені ото скинув насчет Дискорда, залупа повна, там нема такого розподілення. Тому що я з офіціального сайта качав. Я не зрозумів, о чому ти. Насчет Дискорда, що лагає там TikTok. А, да? Ну, не знаю. У мене все там сразу указано, що 64-та стоїть. Mm. Ну може то вже устарівша інформація. Не, або то просто хтось хайпануть рішив. Може. Не пойму фішки, от блядь. Чого не можна просто... Ця Arena Breakout, вроді на компи, як вийде, 100 гігабайт займає, так? Ну дивися. От, якщо так посудить... GTA 5 вона теж мала. У мене вже 103 фрагмента того дракона. Ну вона хорошо оптимізована і в мене, блядь, нормально вона работает вообще. Отлично. Чого нельзя так само зробити оптимізацію на арені, то вона теж нормально, блядь, нормально грала. Як вони це роблять, постану якось. Ну я по-любому не скачаю, хоч вона історія немає, блядь. Серий, впускай. Плюс. Ну да, це гора. До речі, Серега, я так последнее время подсів на этот, на YouTube канал Третьей Штурмової. Чуєте цей? Я думаю, цей...
Що? Та тут цей настройки їх трошки зайшов, ладно, хай потім. Bad guy, over there! Щоб треба буде перезапустити групу. Я думаю, Серега, ти мене почув. Чи ні? Алло. Ой. Алло. Да, да. Почув? Алло. Ну я говорю, ти мене почув, що перед тим, як мене Льоха перебив? Чи ні? Чув ти на канал, алло? Бля, я тебе не чую ніхуя. Threat eliminated. Terror group has a facility over here. We need to capture and protect these strategic points. Алло. Алло. Що зараз? Нормально чутно? Да. Да, зараз, да. Точно. Угу. Кажу, ти по поводу YouTube каналу сказав? Да. Насчет того третій штурмовий. Ну, я тобі скажу, що там просто дуже багато піздежа є. В некоторых моментах. Тоді лучше ВЛС мені прояснить ситуацію. Що-що? ВЛС. Бля. Смотря про що ти хочеш побалакати. Потом. В телеге єсть. Я тобі там писав. Mm-hmm. Если що, там переговорим. Да, хорошо. Блять. Вокзал, второй этаж. Блять, переподключи наушник и звук пропал. А сука, пидор, и мене убил. Я на другий поверх вокзалу, мені треба там засісти і п'ятьох завалить, бо карта хуйня повна, не для снайп. Хотя... Да блять! На подході, пидор. Короче, беру я МК, мені похуй. Блять, свого коцну, в'єбаний є долбоєб. Ошибка, подключення не удалось. Єбать ти, Льоха. Ти був, ну піздец, ти ачійнет гальмо. Може, може. Заєбісь, погуляли тоді, Льоха. Ну нічого, щас слідуючий буде наш. Ну тоді чекай уже. Да. Та то не сложно. Да, криса. А ми вже це з Льохою ігру почали грати, коротше, Dead Fronter 2 на зомбарі. Коротше, вона така прикольненька, ну, швидко надоїдає по ньому. Вона там різнообразі мала. Мабуть, да. Таких ігр дохуя просто, які швидко надоїдають. А той зомбар, сука, що на мене тоді напав. Льоха йде по ньому стріляє, він загрився на мене, йде по ньому, не вбиває мій. Тупо йде за мною, блядь. Ну і нахуй, сука. Біжу на вокзал другого поверху. Там знизу є СПшкой. Сука, тут хтось лазить по ходу, ні? А, ну да. Хтось этот нанизу є, граната і цепанув. Ще один. Не, промах. На первую точку біжу. Блять, пидор, ебаный бей. Уже не біжу. Минус один. Вокзал. Если минус один вокзал, то тоді вообще вокзала немає, получается. Ах ты ж. Enemy missile drone is approaching. Минус турист! Минус два. Ай-яй-яй-яй. Да блять! Не хватит, ахуй, мене накрыло. Я на 30 хп остался. А я все. После одного на 30 хп.
Мені ще двох завалить і квест виповнив. Хтось шастає на двоє на другій. Тому що в мене ця котка не летить. Бачу рила на другій. І ще одного треба. Ще одного. Куда, куда, куда? А, на другу. Вокзал, вокзал, на другу, давай. Прикрий мене на другому поверсі. Перезаряджай, сука. Хліба, дивись, стріляє по мені гандон. Інфа є? Понизу. В поїзді тут, а. Другий. Точка. У мене 6 хапов. Тихо. Цепанув. Є. А, блін, добив. Йолки-палки. Зараз би квест якраз... Да їбать ту Люсю! Мої кіли збилися, тепер заново найбивати. Мені ж треба рейдж, тобто п'ятьох без смерті завалить, поняв? Да блять! Хтось чи міну, чи шо киданув. Плашка, йоба народ! Я сліп! Куди б так очисти? Пізда нахуй. Це секс називається. Та да, жорсткий. Бля, не встиг. Думав, заберу його. Короче, грав в КС-ку, там попалося, короче, два українця, поняв? Так. Їбать, ми втрьох там пацапів, бля, з паралельної групи, короче, так хуйсосили. Ну, типа, в цьому вони... Ти да, з бодій не гуляв, він так їх чмирить, пізда. Ні, короче, ну, вони, типа, за терористів грали, а ми за спецназ, поняв? Ми їх так хуйсосили, блядь. Він щось там пиздить, кажу, чуєш ти, кажу, конча бабуїна, кажу, закрий їбало. Ти щось, блядь, там всі ржать так начали, блядь. Розумію. Він щось там пиздить, а всі ржуть, заливаються, поняв, бля, не можуть успокоїтися. Ну той щось пиздить у кропи, щось там, блядь. Кажу, завели їбало, ти конча бабуїна, блядь. Чорти, сука. Перша точка є. Та ёбаний в рот, де мене, сука, вбивають? Вийшов, та перша точка. Та ми походу хайобі. Ти подивись, як вони набирають. Єбать ти, сука! Ти китаєць нахуй. Не ти, сірий. Не ти. Я поняв. Тут таких уйобків хватає. Вроді ж не з Китая. Тупо поняв спиною на моє іде і ножом в'їбав. Убив, типу, поняв, сука. Чобаний в рот. Другий етаж криє, да? Клеймінг пойнт. Намагаюсь видивитися. Да нахуй ти по мені хуяриш! О, то ти, блядь! Пізніс, мене знака блядь просто не показує. Тоді, коли ти вже виліз, показала, що то ти. Следующий раз в'єбу в бошку сразу. Хорошо. Я дивлюся, хтось це видивляється, думаю, по-любому стоїть якийсь не наш. А то ще й свої. Так і набий місію, блін. Свої ж завалять. Де вони, блядь, сука, я їх не бачу. Ну, а йобани, ну... Короче, все, буде афекашити. А ми приїбали. Не надо афекашити. Давай виходим звідси і другу карту. У мене на цій карті місія. Ну, сука, одного кіла не хватило, зараз би все було. Добре. Damn. Давай, покинуть ігру групою. Клікай. Та я вже вийшов сам. Єбать ти шустрий. Заповнив, покинуть ігру групою, це ж якраз. Шо? Я якраз тільки побачив і вийшов сам. Ну кидай приголос. Льоха. Да. Ти тут? Так. Ну да, я жду приголос. Що, який я тут, який режим? Центральний, так я оставляю, я квест не виповнив. Mm-hmm. Мені одного кіла не хватило. Угу. Карта та сама? Ні, карту другу. Давай, карти продиктуй, які є. Зона погрузки, промзона, Іран, Таїланд, Фар. Зону погрузки вбирай нахуй. Таїланд теж. Що ще?
Стройка, парк, промзома, Іран. Подожди, подожди. Іран оставляй, парк оставляй, промзона убирай. Угу. Ще яка? Стройка, Таїланд. Стройку не пам'ятаю. Таїланд убирай. Угу. Ну, коротше, дві карти хай буде. Пускай. Полетели. Бо це ж піздец. Я со снайпою ніхуя не рішу цей. Особливо на захваті точок. А, це ж рідке завдання. Угу. Смачного. Спасибо. А якраз там уже стримчик вигрузився. Та сухариків насипав собі в миску, блядь, налив кружку кваса, думаю, кайфануть трохи. А, понимаю. Тоже на квас в последнім временем сижу. Чорний квас, ото. Та нас завезли якийсь катеринівський квас, короче, блядь. Ну, такий, як я люблю, сладенький, поняв. Mm. Без всякого такого, блядь, пивного привкуса. Так я ото собі дві двушки взяв і потихеньку. Посасуєш? Ні, потихеньку п'ю. А, ну п'єш це, ну ладно. А-а-а, ніхуя себе. 4 серії із 5 вбивств. Тобто мені 4 рази треба по 5 кіло. Що тут вообще? Що контрактом? Що сложно все? Ти в бой загружаєшся, Льоха? Ну да. Ура. Нет. Що, викинуло да. Нахуй? Не, воно просто... А так, конкретно, ти в бою зараз? Или нет. Грузишся? Грузуюсь. Просто перед цим воно як таймер ну, перестав грузитися такий, що вроді ж грузився. Ну ти в списках є, так що загружайся. Якщо тебе викине, я не знаю, що з тобою робити. Іран. Я на другій точці. Ти де, сірий? Ага. Давай. Захоплюємо разом. Чекаю. Вход зі сторони. Вертольотна площадка є. Взяли вторую точку. Погнали. Там есть, есть! Аааа! Откуда, откуда? Блядь, убей, сука. Я как раз на него забил. Отомстил. Точнее, не блядь, я, а этот. Я забыл, что у меня за контракты там были. Берем точку! Снайпер снизу. По центру. Я на другой, если что. Берем точку! Угу. Я бежу на первый. Я на второй сейчас. Откуда ты, сука, гатишь по мне, блядь? Вертолетная площадка есть. Ой, блядь. Вторая, заходят. Серый. Вторая. Я дох. Сейчас прийду на вторую. Снизу меня ходят. Меня сейчас завалят, бежу, походу. Треба підтримка. Я внутрь кидаю гранату. Угу. Блять, поздно. А тут їх багато. Я... Давайте, хлопці, біля другої тусуватися. Добре? Добре. Мені 5 кілов треба набити. Мені ж так 4 рази треба зробити по 5 кілов. Мені штурмовиком проще трошки. Ну, звісно ж. Та їбать. Льоха, ти в нас снайпер? Нет, я разведчик. Понял. Значит, у нас штурм Серега. Снайпер у нас... Так, стоп, хлопцы. Лёха, так разведуй, ходи, если ты разведчик, заебал. Подержи огнём! Ну, сейчас сделаю. От, сука. Захватываем точку. Захватываю вторую. Другая точка, меня сняли. Хотим мину поставить. Не дали, блядь, посрать. У вас буває таке, що у вас на захваті точки зависає ця полоска? Нет. Взяли вторую точку. А, подожди, зависає в тому случае, коли враг на ней. Поняв? Угу.
Тоді понятно. Знай. Завалив його. На. Ставлю тут міну возле этот подъемчика. Это третя точка, я снайпер помогу. Снял. На вторую точку прибег. Блять! Сука, ножом зарезал. Нас обоих на второй точке сняли. Надо удержать другу. Дрончик. Ты сдал вам. Дивись, не сдохни, поки ты его юзаешь. Минус один. А шо за хуйня, що він тут не здіпає, блядь? Тут гори. Бать, снайпа мощна. Минус анул! Минус два. Полетели! Найк прямо! Там біля першої точки є двоє. Лечу туди. Я, мабуть, недалеко від спавна, краще постою, їбаю на другу точку йти. Бо підери заходять. Потерям сигнал, о хуя, блять. Не ти, сука. Шукай тих підерів, кого-небудь йобнуть. На другій точці є. Я на третю лечу. На другу йдуть. Угу. Прикольно, моя міна ще возле другої стоїть. Другу захопили. Сері. Да. Ага. А де вони, зверху, знизу? Знизу. Де вони? Ча нахуй? Добре. Я захоплювати не піду. А я схожу. Мені небезпечно. Зробити. Я крию першу точку. Снайпера бачу, перша точка. Втора наша. Взяли вторую точку. Хуйняк. Перша точка є, рух. Мінус один! Я нікого не бачу. Можна підсказки. Разведчик нікого не бачить, це пізда. Нахуй такі разведчики надо, блядь. Ай, прильот! Серый, заходять на другу. Со стороны спавна. Ну, тобто, перший спавна, десь там, між. А, він на твоїй міні підорвався. Быстрей, все на третью! Хорошо. Не зря, значит, поставил, я думаю, наши додики. Я, мабуть, на танк залізу. Хуёво, что... Ну и хорошо одновременно, что у снайпера блик. Захватываем точку. Друга крыта? Да. Эти я тоже. Ебать, там на третью идут. Вдали побачил. Только промазал. Это вертолётная площадка. Прикинь, цей додик кинул мне коктейль, короче, и сам сгорел. Ха, лошара. Это ж пиздец. А чуть не показалось, що дрон чужий летить. Я говорю. Этот парень появился. Що це таке? Хто не любить, там горіть. Работаю. О, зайшли на другу двоє. Підарас, як же мені 5 кинув грину. Та пізда. Чекаю вихід із другої. Той, що ближе до мене. О. Єсть, вийшов направо. Серий направо вийшов, вангар. Захватуємо точку. Туда нахуй. Ох, і до нас летять. А, убили мене. Дроном, походу. Ні, ти здох. Берем точку! Ну, походу дроном було. Просто так? Ні, ти не мог здохнути. Могли дроном ззаді в'їбати. Так, я написала би, що дроном чужий тип. Захуярив. Завалив його! Мінус один! Взяли вторую точку! Точка наша. Втора точка наша. Утримуємо. Ах ти ж, блядь! Що за підер? Мінусану! Чи АІМ включений? Да може будь. Тут такі, блядь, сука, черти.
спиною стоїть до мене повернутий і різко з розворота вбува. А ти я ж тобі кажу, в минулій катці мене ножом так захуярили. Захватуємо точку. Хватає. Сліва обходять, хлопці. А откуда? І спавн наш. Типа ущелье, а це ями? Да, слева от спавна. Буква А це спавн. От ущелье є, іде. В ногу сняв, хлопці. Крийте другу. Ще є, перша точка. Третя наша! Посилочка відправлена. Ущелье є. Работают наши Леха, минометы. Снизу чекай. Да. Під нами, слева. О, на первый снял кило. Ой, этого випа. Справа, справа, снизу. Минус турист! Убрал одного. Блять! Снайпер! Отхожу трохи. Снял одного. Минусанул! Блять, асіст нахуй. Ви на першій, а я на другій, хлопці, куди ви? Повтікали. Мене круто. Захопчу перву. Мені треба допомога на первій. Я со снайпою, я тільки саппорт. По этим, по кілам. Льоха на присядки прийшов. Що ти жопою до мене повернувся, блять? А що, не нравиться? Собака з собаки, жопу нюхай, блять. Та третя наша, хлопці. І перва наша, і друга наша. Утримуйте першу. Утримую перву, пробую, стараюсь. ХЗ звідки ворог буде. Дивись прямо, я буду сліва дивитися. Тільки зі стом сліва зайдуть, я ж не побачу. Ну, я ж крию. Блядь, Лёха, ты шо, не дивишься? Я успів його, я його, ну, типа... Як ти мені бістити? Я не знаю. Короче, одновременно, да? Єсть таке, не забувайте ж. І ще один. Ах, сняв одного. Я тікаю, хлопці, на першій є, я на другу переношусь. Я поняв уже. Я вже потеряв. Мінус туріст! Біжу на перву. Мінус туріст! Намагаюся... Крийте другу, хлопці. І низ, і низ. Другу і низ. Всі на першу точку! Я намагаюсь гору крити. Захватуємо точку. Мені ще 2 кіла. І одне із 4. Ах ти ж сука! Ти диви, яка мразота. Добре, що хілками восстанавлюється кожні пів хвилини. Єбать. Перша точка захвачена. Снайпер на першій. Сняв. Руку в руку в'їбав просто. За бетоном рука така видна була. Знизу от спавна. Лишні кроки. Цель уничтожена. Быстрее, все на третю. Третя їхня. Перша наша. Зрозумів. Мінус одну! Переношусь. Мінус один! Уф. Цель уничтожена! Віп врага висадився. Концентрируємо огонь. У них віп. Тобто з кулеметом, чувак. Чий дрон? Не мій точно. Понял. Вражеські міномети проснулись. Міномети... Обстрел вражеских позиций. Дрон снесли, походу. Віп на горі. Третій. Обходять. Біля другої справа. Обстрел вражеских позицій. Хтось намагається вицілити мене. Мінус турі! Все, віпа сняли. Третій. Там може знизу бути. Всі чують, так? Ну так, так. Серій відпав? Невірно. Щось дискорд телікав. Завалив
Алло. О, тепер ми тебе чуємо. А то ми тут розмовляємо самі з собою. Мінус один! Та ні, у мене, короче, перепад напряження, у мене все вирубилось. В тебе не одно таке було, тільки в мене вирубаються клава і мишка одночасно. На секунду. Ти тебе з гри викинуло, чи що? Ахуєть. У мене повністю комп, монітор, все потухло. Заєбісь. Перша точка! Ну, перепад напряження просто уїбав, поняв? Я вам подивився по датчику. Все в одну резетку, другу захопили. Бистро! На вторую! Пізда. Бетонна бойка пішла. Цель уничтожена! Так я з телефона позвонив. Мінусанув! Сука. Да, обідно. Така підтримка попала. Та ладно. Захватываем точку. Алёха, он разведує нормально. Ай, дрон! Чужий. Завалил его! Минус турист! Кажу, Лёха разведує, так что нормально. Ну да. Я спрошу. Да блять! Сука. Представь, что ФВП дрон, блять. Минус один! Захватываем точку. Посылочка отправлена. Никого ж, блять, не убил. Дроном въебал и до побачення нахуй. Наш биорегент. Берем точку! Да! Вражеские минометы проснулись. Перша точка є, підери. Первая точка! Хорошо. Забавно, що моя міна до сих пор стоїть. Захватуємо точку. І ніхто із наших даже не подорвався на ній. А де вона стоїть? Берем точку! Біля другої. Захватуємо точку. Та я... попаду чи як. Льоха, спасибо. Помог? Да. Неужели? Третя точка! Взяли вторую точку. О, ти шо, дві точки наші. Дивися слева, на третій. Запрыгнув, чувак! Минусанул! Там на треть. На другу побежал. Завалил его! На другой точке, чел. Сейчас третью точку попробую открыть. Давай там на горе снял. Хед. Обстрел в... работают наши минометы. Да, походу я больше не погуляю. Чё? Да шось воно, блядь, напряжение стоит в определенном, блядь, и пиздец, или падай нынче. Работают. Захватываем точку. А вчера что? Там что ще вимкнено? На первую точку! Ну оно что, неспроста напряжение так скакает. Ну, тут а может просто в доме быть. Минамет. Берем точку! Ну, сама-то какой не может типа линии быть такие. О, сука. Линии передач. Хуёй. Мы без точек. Друга наша. Вторую взяли, отлично! Ну, у мене давно такого не було. Мінус турист! Іменно там, де я коли у мамки жив, у мамки там така хуйня постоянно. Я не міг нормально поіграти. А іменно тут, а це, навірно, за все время раз, другий. Или третій, може. Може, із-за погоди. Мінус один! Це може бути. Ми проїбали. Так, а що, ти будеш чи ні? Та я не знаю, у мене просто не дає ограничитель перепада напряження, той, що стоїть у мене в розетці, він не дає мені зараз включити, тому що напряження стоїть вище норми, поняв?
То есть мені треба подождати, поки воно опуститься нижче. Угу. Короче, ну, вище 220. Поки ми з Льохою погамаємо тоді. Виходимо чи подождемо? Вийшов. Окей. Ще я ще не вийшов. Добре. А тебе долго ждать? Мне? Да. Просиву розетки, я не знаю. Магазин розетка. Я мог бы просто той ограничитель вытянуть, но я ебал, я не хочу, чтобы у меня компьютер сгорел. Так что, лучше я подожду. А шо? Думаєш, загорить? Уже було таке. В смислі? Прямо. Твій? Угу. Охуєнно. Ну не комп, а блок питання. Все, ой, Льоха грузиться? Я ж коли комп'ютер купляв, я його купляв в магазині, виходить, через інтернет заказував. І в мене начинка стояла, ну, магазинна, та що там, коротше, вони характеристики, які я купив в інтернеті. По яких я його заказував. Угу. Ну я на то щось сидів, я ж нічого не знав, думаю, все нормально. І щось у мене як заіскрить в розетці, блядь, і все, дивлюся, ззаді системного блока дим пішов. Думаю, ну пізда. Ніхуя себе. Я то по гарантії созвонився, списався з менеджером, коротше, відправив по новій пошті. Вони мені безплатно замінили, бо гарантія була там, по-моєму, 2 чи 3 роки. Угу. Замінили і вернули назад. Я в ахуї. Да. Я з таким ще не сталкувався. А то захваточок. Так. Все буває вперше. Режим такий, Льоха. Мені по квесту. Ні, якщо хочеш, можеш гамати там віддельно десь. Я по квесту буду гамати. Я не знаю, ти ще мову розбрашу про те. Мапа велика. Можеш снайпера брати. Уже поздно. Ти сказав. Переключиться можна в бою даже. Б нажимаєш, тут 4 этих варіанта зверху. А, даже в бою? Да, а ти ви не... Єбать, хлопці, ви чо? Я во время боя можу переключатися на різних этих. Ні. От даже Лёха, ти можеш сейчас во время от здохни. Виключи автоспавн, здохни. И выбирай из... Ебать, нормальные пожелания, вот сдохни. Этот, с горы выберешь справа этот... Вот, сука, снайпер. Сука, ля, нище и не падай, ебаный в рот. Ты там напряженный, наверное, сильно. А, блядь, сижу и дивлюсь, 224 как стоит, так и стоит, блядь. Може щось ще ж так напрягає. Ну, імеється до холодильника чи ще що. Ні, ти не поняв. Це типа не та, воно само собою, воно по всьому дому йде. Іменно в одну розетку в мене втикнутий тільки монітор і системник. Ой, системник і монітор. Перша наша! В другу розетку навпроти, телевізор. На кухні там уже холодильник. Да, скоріше по всьому дому. Ну дивися. У мене як. У мене в одну розетку холодильник, комп, все, що до компа, і ще й ноут врубається в одну розетку. Ну дивися, якщо по лінії електропередач у тебе стоїть стабільне напряження, то ну, там хоч, блядь, хоч, сука, хоч генератор підключай, а може просто буде. От підарас. А так як у мене, я ж не знаю, у мене, блядь, таке от дома, я не знаю, у мене просто... Ну, точно не в курсі, откуда у мене чи сусідня села лінія електропередачі, де ілі вже до вокзала йде. Воно просто, це ж бачиш, у мамки там піздець, у мамки там і на холодильник, і на плазму поставили таку хуйню, тому що, щоб не погоріло. Угу. У мене вдома на холодильнику було. Ну тут мені похер. Тут хіба що розетка заіскриться. Ну, у мене стояло
230, типа, если 229, воно вже вирубається. Ну, я поставив на 225. Якщо 225 вольт вибиває, то я... Ну, типа, у мене все вирубається. Слева от тебе, Льоха. Я подумав, що 230 це дохуя. Може і згоріть. Я поставив на 225. Я отомстив, Льоха. То ти, короче, ти можеш сам поставити вольтаж. Пізда. Скільки тобі треба? Біжить, сука, м'ясо, і хуй попадеш. Воно, короче, поняв, защищає від перепаду в висоту і низину. А ти мені можеш це не об'ясняти, у мене вдома була така шняга. Ні, ну я поставив, щоб якщо ниже 180 буде падати, вирубатиметься. Якщо буде вище 225, щоб вирубався теж. Цель уничтожена! Тільки я не пойму, ну, чого ниже ти ставив. Ниже чого ставив, щоб вирубалось. Ну, ниже теж не можна. Тобто? Ну дивися, якщо в тебе низьке напряження, то в тебе йде слабе питання. Це теж, кстати, може... Може, типу, що-то ілі закоротить у тебе, може, ілі, блядь, неісправність яка-то буде. Може, просто не включиться, от що. Ну, да. Просто комп потухне і все. Хоча равносильно, я що просто... перепад, що ти просто вирубиш сам через ту шнягу. Взяли вторую точку. Ну дивися, якщо в мене ця шняга стоїть, работаем по плану. Мені не треба, ну, типу, беспокоїтися ні за що. Тобто воно виключилось і все, я спокоєн. А от якщо в мене її не буде, я не знатиму, коли навіть, блядь, в мене буде перепад напряжень. Я зараз опять резетка заскрить, бам, нахуй. Я буду угорати, якщо в тебе навіть з цією хуйньою загориться комп, блядь. Дивися, в мене тут фішка в тому, що в мене, от коли мені забрали комп'ютер, у мене, виходить, зробили блок питання з встроєним ограничителем перепаду напряження. Ніхуя себе, даже так, ні, у мене такої теми нема. Тобто у мене вже двойна ця хуйня, тобто у мене одна стоїть в розетці і одна в самому комп'ютері, тобто іде від блока питання. Угу. Тобто навіть якщо він сильно... Ну, от якщо його нагріть, якщо довго грати. Ну, звісно, він в мене не нагрівається так, що прям піздець, я не знаю, у мене тут 5 кулерів стоїть, я не знаю, щоб його нагріти, що це треба робити з ним. Ну, він іноді, я тобі скажу, от перепаду напряження вирубається сам. Справа по нас работають. Да, тільки не бачу. Гранатами закидаю. У мене це стара розетка, щоб ти понімав, іскрилася раніше. Угу. Я потім виключив в квартирі світ повністю. Слева, слева. Бетонна бойка пішла. І то мені брат поміг, короче, розібратися, я то розкрутив розетку, підкрутив там трохи. Втикав, ну типу, щоб нормально, щоб... А вона шаталась, поняв, короче, от за чого вона іскрила. Мінус один! І потім от... Снайпер на мене дивиться, або розведет дрон. Бачу. Слева в кустах. Вот там, де снайпер пробежав. Там что-то я видел. А, не, сонар, разведчик рядом. Кинул. Именно сонар. Для снайпера, лучше за бочками стоять. Все, отпикало свое. Сейчас попробую кого снять. Сильно не в эластике. Бо це небезпечно. Снайпера там слева сидять. В посадке. Прямо це свій или не свій? Вроде свій. По центру. По центру есть. Да. Блядь, зад... А! Твоя пошла! Твоя пошла! Ну-ка, сейчас, пацаны, секунду. Захватываем точку. Ах, шлем снял и... Там по центру снайпер пиздуя. Пидорас, дразный на. Бандерос! А це ж ты лес, не понимаю. Там вони в парі работають. Один отвлекает, а другий пиздуя. Захватываем точку. Андерс тут. Блять, чи цього не прошив.
точку! Минус один, вторую взяли, отлично! Там недалеко, а дрон твой? Не. Понял. Дальше новый дрон. Все на вторую точку! Да пидорас ты! Подержи огнем! Недалеко от спавна, Антон. Там двоє їх. Один дуже близько, другий далі. Я беру дрон, да. Я примерно понял, де він. Ща найдем. Подержи огнем! Сука, близько ж, хуяр. Откуда? Камень. Справа десь. Да, по карте, дивись. Завалил его! Тут-то... Я не пошлю, не в ту сторону бег вообще. Та их двое тут, я ж кажу тебе. Да я даже не добег оттуда, там, где... Он, вгори, блядь, сука, виляя. Снял одного. Вообще никого не бачу. Подержи огнем! Да, тут походу снайперам надо бегать, а не стоять на одном месте. Кстати, вы знаете, что во время бега можно перезаряжаться? Ну, да. То и добре. Берем точку! Дуже поруч. Захватываем точку. Там слева дозвук. Минус турист! Біля мене друга точка. Мабуть знизу, або з гори, на горі є. На горі стопудово один є. Вперед. Бомбарядом. Посилочка відправлена. А, це ти, я тут возле тебе. Ах, промазав. Опять, сука! Тут у мене. Сня одного. Ти де? А. Перша, третя, тут, друга. Друга я сняв. Вот я на другий. А, короче, хто знає, що це за херня у мене? Що за херня, це ти в Discord кинув? Ну да, ви можете зараз відео глянути, тому що в мене якусь херню вибило. Нажми F1, там є така комбінація? Да, є. Нажимай. Ти бачиш вообще це? Да, знаю. Нажимай. Виходим? Нажимай F1, да, виходим. Да, уверен, нажимай. Це ти просто із-за того, що в тебе виключене було питання, потім F10 нажимай. F10 час. Enter. Все, запускатися Windows буде зараз. А що це таке взагалі? Коротше, це коли вирубається електричество. В мене це в тебе этот BIOS пікає. Ой, не пікає, а BIOS. Короче, безопасність, да? А? Типа як безопасність? Ну, дай я попробую об'яснити. Я толком не знаю, як це називається. Коротше, я тебе объясню картину. Коли вирубається комп із електричества, при запуску компа завжди BIOS видає таку аналогічну картинку. А? Аналогічну, короче, картинку і типу каже: "Хотите ли вы зайти в BIOS или просто продолжить запуск?" Типу... Ну просто дивися, фішка в тому, що у мене це перший раз. А, ну... Тепер ти знаєш, як дійствувати? Та вроді да, якщо не забуду. Ну дивись. Там може... Лучше мені напиши потім. А от мені... Ти зробиш вопрос, я тобі так і напишу. Хорошо. Так. Ти заходить будеш? Тебе чекати или погнали? Да, да, сейчас. Или погнав я? Сейчас. Не, не надо, сейчас я зайду. Тоді середній режим вибереш. Лёха одійшов. Ага. Сейчас подключу наушники. Турбодуром подрабатываешь?
Алло. Так, я тут. А ти приголос уже кинув. Да, зараз заходжу. Хоча в мене вже в стімі 700 гривень на балансі. Нахуєнно. Ти можеш этот Daylight купити другу. Та є, вона мені числі особа. Угу. Зайшла. А скільки вона займає вообще? Весить? Не можу знати. А в тебе вона є? Поки нема. Це ж вона там по цьому, блядь. Ні, я лучше скидку подожду. Да, я теж буду ждати скидку. Там в мене є ігри, на які я хочу скидку подождати. Так, а ти їх этот, у список бажаних добавив? Да. То є добре. Мені там це, короче, є ігрушка. Центральний режим. Угу. Тоже в кооперативі, короче. Може, дивився фільм «Війна Міров Z» про Бред Піта, короче. Да, видів. Оце на подивіться, короче, придумав режим. Часом. А? Days Gone. Ні-ні-ні, ігра так само називається, тільки по-англійськам. Я теж думаю скачати, якщо що, потім як скидка буде на неї. Центральний режим, в бой. Я вибрав карти, які там, Іран і парк, да? А, ну давай, да. Альоха, що там? Я та що? Ага. Попісять пішов. Угу. Скоріше, що-то побольше. Бомбардировщик. Так, це нормально. Все, я, короче, розібрався, як тепер робити, щоб звук в ігрі був. Mm. У мене, коли я запускаю наушники, у мене, короче, підключає стандартний, короче, этот, як його, вибір звука, типу, поняв? Mm. Воно, типу, тільки приймає звук. Тобі просто справа там, де регулювати громкость на робочому да, столі, треба да, просто вибрати істочник звука і все. Я поняв, я ж так і роблю. Ти це хотів мені сказати, що ти узнав воно це? Просто, да, воно просто стандартно вибиває кожен раз, як я підключаю. Я потім вже міняю і перевіряю, чи є звук в ігрі, чи нема. Алло. Да. Ти як маньяк зараз сказав. Алло. Льоха, ти з таким голосом сказав, як вроді ти ілі вже всрався, ілі хочеш всратися. Та що таке? Приглоски дай йому. Вже я бачу, він тут зажість приглос твій. Ні-ні-ні, у нас Серега зараз. А, мені зараз рушителя треба вбити 4 бойців противника вистрілом в голову. О. Угу. І нанести 834 єдиниці урона оружия. Штурмовик. Угу. Я розрушитель. Угу. Нормально. Де? Приголос. Сері, ти йому приголос відправив? Та йобана в рот. Льоха, він у мене говорить, що відправився. А він тільки прийшов. Хто куди прийшов? Приглос і ти? І то, і то. Ну все, відправляй. Нас. Це поняв, вчора з Льохою це ж ігру по сіті грали в місті. Угу. Кажу, подожди секунду, зараз кажу, посад схожу. Пішов щось, короче, я задержався. Приходжу, кажу, сорян, кажу, що заставив ждати, кажу, Прийшлося, кажу, просто черепашку на волю випустити. Альоха каже, ну це ж таке. Зрозуміло. Ну знаєш, буває таке, коли ти йдеш по-маленькому, і тут ти одразу по-большому заходила. Це така важна інформація, знаєш. Ну так, да. А як ви без цього жити будете? Ну так. Да. А яка зараз карта буде? Там тільки парк і ран. А, рекомендую брати снайпера, Льоха. О, да, сюди. У нас точка одна по центру. Не, хочете, можете штурма брати. Там якраз этот, но я буду на снайпе. Це та сама карта, на яку я перший 10 кілов подряд получив. Якраз в цьому самому режимі. Для кого? А?
ССГ. Як це снайперка називається? Снайпер отримується? Чи за задання? ССГ вроді. Що? О, одна точка. Ніхуя, це легко. Що? Там пачка йде. Точка. Хлопці, пачка згори справа. Я ССГ забув. Я хоч і понизив настройки на мінімальне, і все одно довго грузиться. Льоха, це признак шоу, що железо пора полишати. Ми тяли просто. Це так надо. Та ні, Льоха, не треба. Він та такий вже бідолага, стільки пережив, йому пора на пенсію. Та да. Це ж так само, як у мене ноутбук. Справа гріли. У мене ноутбук в отставку пішов на пенсію. І заїбі, щас собі, чи в этом. Так, що, де ви, куди? Справа вгорі є, хлопці. Ножки бачу. За заборчиком. Бошку сняв, сюди, нахуй. Ні, мабуть, час її взяти не буду. Блять, Льоха, поміняй позицію, пожалуйста. Чого? А то я можу случайно в'єбати тебе. Так я ж тебе не мішаю. Не, имею в виду, что дуло в дуло. Выглядываем так, и воно сквозь тебе ж можно пройти. А, да? Короче, ты сказал ебать тебе, и мне вспомнилось, как мы с тобой в бусе боролись и боксировали, помнишь? Ага, как мы двери сломали, да? Cover fire! Proceed on first point. Кто хотел? Это же не специально было. Да понятно. Там на точке есть, с правой стороны. Од мене. Раз. Дивлюся. Або вже не бачу. Перша точка їхня. Там в зеленки, кстати, можуть бути. За точкою. Мене так снайпера сносили. А, ну, да. Так, якийсь огонек бачу. Виглядує снайпер. На, сука! Ага, єбать, 2 хп остави мені. Ні, я лучше посижу тут. Пока що 3 кіла нахуярив. Хилюсь. Мені б ще 2 кіла нахуярить. Це ти там, ти бачив би зараз зі сторони, як ти там ходиш. Ти чисто на носочках по краю ходиш. Хтось мене пизде, блять. Хлопці. З центра. З центра. Вряд ли тебе хтось пизде. Ні-ні-ні, ціпануло. 4 хп або... Да, десь так. Хатинка чиста, ні? Я навіть не бачу, на співставив це сняв. Піда, три. Опа. Дай мені штурмовий, блядь. Розрушитель. Да, блядь! Оце пірюга, сука. О, ти по лестнице покатився. Там справа, за ящиками снайпер. Будьте обережні. А, в нас ще двоє тут, а поблизу, хлопці! Грену кинув. Який дрон у снайпера? Що він робить? Він стріляє. Типу снайперський вистріл на цьому, в повітрі. Короче, в нього типу як, знизу типу як пулемет, тільки на 10 патронів. Угу, понял. Оце ти сказав пулеметний. Да. Так він реально готує пулемет. Бум, бум, бум. Хлопці, у нас під носом, на спавні. Та я замітив, я навіть двигти не змог. Тільки де він? Тут, десь тут. Там ще в посадці справа. У них там спавн, якщо що. Мінус один. Угу. Я вже побіг туди. Вже провірив. Мені треба для задання це оружие запрати. Трофейне? Да. Ооо, а хто так кинув? Тож ворог мог в'їбати. Хто тут? А, в нього обрез. Хе, що я за обрезом робити буду? Блядь, я походу свого взорвав. Ой, я поняв, де я буду хуярити. Краще я буду садитись. Дивись, Льоха, я тебе контролю. Чим вище ти подим... Там слева, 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 слева! Ви замітили, що ми вже, блядь, не зайняли ні разу цю точку? Ми? Сняв?
Все буває, перший раз. Єбать, він мимо тебе пройшов, чи що? Ну да, я йому шпиль стрелю, ну... Ну ти промазав. Не помогло. Пізда, у нас під носом на спавні ходять. Да, збіт. Інколи на упреждення треба їбашить снайпером. Та хуй зна. Та блядь, що ж ти підняться не можеш? Ну опять та ошибка выскочила. Яка? Ну тоже было короче. Ебать, я понял. Сука, нахуй я всю снайпер поменял, блять. Лёха, яка ошибка? Ошибка сети жесть. Значит, тебе и нет чуть-чуть. Да, вылетел. Ты вылетел, Лёха. Да, я заметил. Ебать, чё, мы сейчас в суху проебаем, мы даже ни разу пушку не заняли. Ага, одне очко тупо, прикиньте, хлопці. Що? Одне очко у нас. Нормально. Да, на всі, блядь. Отож. Ну, кажіться все. Блядь, дайте ще один кіл, мабуть. А, да, якраз один кіл не вистачає. Для одного із чотирьох етапів. О-о-о-о! Та їбать, карта. Серий якраз ззаді тебе був. Підарас. Я вже понял. Я не встиг відреагувати. Я просто іншу сторону дивився, а тут... Нічого, дайте мені зараз на цю саму карту зайти, я снайперку тільки поміняю і пізнаю. Ти ж управляєш, можеш цю карту вибрати, відвічаю. Мені якраз ця карта, ну, пісяцек, надо. А ебать, збоку, сука. А, я ще й когось вбив. Прикань. Я взагалі думав, що я тут як лошара поєбую. А чо як? Точно. Слева. Топити. Є-є-є, слева, на горі. Чуєш, Костя, хотів попитати по поводу Богдана. Так. Блядь, голос у нього такий знакомий, піздец. Він ніде з нами в бурсі не вчився? Нет. Єс! Один із п'яти. Ой, з чотирьох. Ні, не вчився. То може в тебе знайомі якісь з таким голосом були? Може. Просто він же ж теж білопольський. Хто ти це сказав? Не сказав. Нет. Да, він казав сам. Вроде бы нет. Я знаю... не кажу, типа, кажу Сумської області, кажу, откуда конкретно, типа. Кажу, ну, типа, Білополя, так йому сказав образно. Він, о, каже, я тоже, чи Константинівка, чи якась, я не помню. Мінус турист! Ну, так це ж не Білополя. Ну, він сказав, що, типа, 7 кілометрів від кордону. Згори! Цепанув. Сняв. А, ти добив. От, блін, асиста мені зробив. Цепанув. Сняв. Отомстив, считай. Опа, ще одно сняв. Ох, як хорошо летить. Щас стормкіл буде. Прикиньте? Прикиньте? А? 10 кілов без смерті. Називається. Оп, не трогай його, не трогай, не трогай. Нормально. Бля. Claiming point. Що, не повезло? Та є трохи. Я вроді би цепанув його, але він від кровотечі не здох, підер.
І бать, в мене таке відчуття, як ролі їх більше, але в итоге я дивлюся, блядь, на таб, і в нас одинаковий счет. Що їх одинаково, що нас. Наші просто лохи і все. Причина нашого програшу. Що причина? Кажу, наші лохи просто. Прийобують точку. Ми не захопили вообще. Біжу на свою стару позицію, де мене вперше сняли, блядь. Єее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 
Так, це наш, вроді би. Газ, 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 газ. Він тебе вбиває? Ілі лічі? Да. Вбиває. Пізда, тоді це їхній. Угу. Підараси. Є таке. Блять, ще один кіл дайте. І половина завдання Андони, виконана. Ова-ова-ова, на першу точку уйде. З правої сторони. Згори. Блять. М'ясо вийде, йобаний врат. Є шашлик нахуй? Так і нема шашлика. Я, блядь, пам'ятаю, коли з Андрюхою вперше гамали, і він мене просто ну, він снайпер, і він мене тупо в притул запиздив. А що за Андрюха? Друг із Сум. А чого він не грає з нами? Тому що він працює. Йому треба довгі віддавати нікоти. Ми з ним, короче, забилися. Хай віддасть, я буду з ним кожен вечір гамати. Блять, мене підпалили, підари. А чо з ним? Ну ми тоді з ним забилися. Чому? Mm. Ну так. А вдруг ви не захочете потім гуляти? Чого? Не їбу. Справа від тебе. Мінус на, сука! Стормкіл, я 10 убив. Довго виціляв, підраса. Снайпера, кстати, убив. Там у тебе, у тебе. Я міняю позицію, я бави здихати. Важкуватенько. Оказується, коли є получше снайпери, ніж я. Кажи. Угу. Точка наша, утримуйте її до кінця. Кстати, ми чуть не проїбали, там ще 60 поінтів і все. Enemy spotted! Гранейт аут! На нахуй! На горі справа. Enemy spotted! Point one! Зліва! Інфу дай! Claiming points! Де вони? Там не знаю. Пізда, десь інфа охуєнна. В кущах по центру? Да, за машиною, за пошту. Поняв, пошку. Поняв. Щас буду намагатися вицілювати. Слева згори. Хорош. О, уже сняв. А, ти теж снайпера рішив взяти? Та, блядь, це сука з цією хуячкою сижу. Ракета може бути по нам. Да. 100%. Ні-ні-ні, я втік. Ну по точці я вижу. Снайпер он. До точки біг, не, ну. Башку, башку, дай сюди башку, сука.
Дивись, там ще снайпер справа може виціляти. Втратили точку. Enemy spotted. Угу. Вони в зеленки. Кстати, я так бувало, коли на бум шмаляв. Бувало, убивав. Пошку бачиш, да? First point's taken. Тебе? Там справа, справа з кустиков. Опа. Cover fire. Блять, возле ящиков справа горі. Картонних ящиков. Біжить вниз. А, сука, засведе нахуй. Пидор. Картонки. От гандон. Прикань. Сняв мене. Угу. А я не буду стріляти на один з пістолета в ту сторону. Ще й попав два рази, по-моєму. Ох, йому щас весело буде, скажи. Я щас... А я щас туди от так от зроблю, поняв? На нахуй, двоїх сняв, прикань. Чуть мене не зняв. Ну, вибачай. Це були б, ета... Жертва... А, він там біля вишки стоїть. Біля вишки справа. Я он на центрі сняв. Біля вишки справа? Ні, ну того я... Опа. Якесь тіло движення. Ага. Внизу. Все. Сняв одного. Я його переіграв. Центр, ще один. Блять, недоліт. Мені ще одного треба сняти. Гора, гора, сліва. Пізда. Зараз би його, якщо б успів сняти. Снайпер! Ка! Да. Крапки справа вверху. Почув? Не. На краб... Ну, ну ладно. Можеш не виходити. Льоха, ти будеш з нами? Мені треба снайпу. Мені снайпу поміняти треба. Давай тоді виходь, заповни карту парк. Я заповнив. Карта охуєнна для снайпера. Так. Льоха, ти Льохі призло скинь і мені. Погодь. Та кидай, що ти погодь. Погодь. Та щас я снайпу поміняю, може прицел поміняю. Та ти призло спочатку кинь, а то поки Льоха загрузиться. Плоховато, блядь. Вона якась... Не знаю. Ловіть. Угу. Ну бери, що удобно, но рассчитуй на то, що карта велика. І тебе снайпери можуть знімати. Тобі тоді бігати треба буде. Ти кому це Льоху не чи да. Я Льохі. СВУ. Купить чи не купить? А, купи, но тільки вона на ближній дистанції рекомендується. А для дальніх, то СВ-98 і оце то, що в мене. Типу ССГ, поняв? Угу. Та СВ-98 і я взяв. А вона охуєнна, я ти говорив. Тільки треба на этот, на упреждення. У мене із неї найбільше заработано очков. От якщо брати штурмовика, в нього 17 тисяч. Давай, парк, вибирай парк, серий, парк, погнали, парк, серий, парк, давай, єбаш. Угу. В розрушителя 5 тисяч, снайпера 29, в розвідчика 8. Це ти що? Що ти маєш в виду? Ну, скільки очков заработано? XP? Да. На операх? У мене на снайпері 140 тисяч, на розвідчики 81. На розрушителі 69. Так, кстати, до речі, я по глупості купив второй слот за 200 жетонів у штурмовика. Ну, нічого.
І скажу вам що. Можна на п'ятому рівні просто відкрити старий слот. І третій. Тільки не на там на мене уж у этого у розрушителя три слота. Тепер слоти, короче, я не пам'ятаю. А ти коли снаряження вибираєш, там кілька слотів можна. Тобто можна, будучи за одного оперативника, переключатися по слотам. Понял. Андрес тут. Я надіюсь, тут нема тих підерів снайперів, блядь. Бо це буде жесть. Так, орієнтуйтесь, що вони справа згори йдуть. Да, йдуть. Оп! Промах. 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 Сняв. Мінус. Мінус. Хорош. Ти зверху, я знизу. We captured. Carry on, guys. Хатка зліва, чекайте. Мамки не крисенята, блядь. Це ти за кого? Та за них, блядь. Enemy killed. Та чо, в мене цей на штурмовики теж такий процент непоганий стоїть. Зліва гора. Да, у них снайпер є. І справа. Да, снайпер на горі опять. Сняв справа. Сняв снайпера справа. Блядь, чувак на горі. Сняв. Пока тишина. А, у них вийшов з матча, бачив. Ні. Да, у них он пише справа. Виходять з матча. Снайпер. Хлопці. Откуда? Крапки. П'ятьох убив. Там справа крапки, хлопці. На горі. Одного ципанув. Убив. Як мені нравиться снайпи з кровотечей. Кстати, у СВшки теж кровотеча. Тільки ти на неї этот. Пулі, просто пулі вибери з кровотечением. Андерсу. Я хантера вибрав, охотник. Мінус турист! Опа, хедик. Ах ти ж! Сюрприз, мадерфакер! Пісец, Сері, ти мене спалив. Capturing point. Перебігав позицію мене, у мене ляснуло. Я знаю, як я зроблю. Я поставлю міну, щоб ти хер сюди зайшов. Що, я? Да! А я на другій точці. Слева сняв. Я бачу, я слева теж чекаю. Чек, опа, гора. На горі снайпер. Де іменно? Слева гора. Да, от мене слева. Дивлюсь зараз. Походу буде ще справа, хлопці. Чий дрон? Мій. Бля, не лякай, йолки-палки. Мене такі вже... Сракатан болить от таких. Короче, я слева крию, Костя, ти справа. Я центр і право питаюсь. Давай, я. Ебать, що за підер з пулеметом? Да, ах ти ж сука. Прикань. Це невозможно. Снайпер до вас побіг на середину. Зліва. Та там хватає снайперів, я тебе говорю. Опа. Я вже трьох сняв, хлопці. Мені ще двох треба. Чекай, лева. Давай, хтось давай, хтось зліва. Палит. Хатка. В зеленке. Опа, снайпера бачу вдалі. Він піксель чисто видно. Блять, так хочеться свого ножом прихуярить. Піздец. Що він палит мою позицію. Surprise, motherfucker! Сюда нахуй. А вон прийти тут он де. Центр. Без полів находять, да. Лёха, ти штурмуєш отуда? Да. Дивись, ззаді тебе там. Побіг один. Опа, снайпера, хлопці, справа двоє. А?
в зеленке двое справа, серый. Я думаю, тебе их хотя бы видно будет. Ледве бачу, блядь. Ну, они дуже небезпечні, хлопці. Я, мабуть, сильно висовуватися не буду. Опа, снайпер, хатка. Я сняв. Хатка. Центр. Да ёбаный КД, нахуй. Сейчас бы снял штурма, він біжить до мене. Так тебе ж міна там стоїть. Та ти не понял. Да, пацан. Центр. Снайпер, хатка. А, мене сняв снайпер. Замітив, походу. Да, є таке, по блікам. Та блін, їм лучше. Бо у них там зеленка, їх сложніше замітити. Є таке. На, єбать, куда? В молоко нахуй чи що? Или я просто не встиг? Центр ходе. Штурм. До хатки піднімається. Слева чекайте, хлопці. Снайпер. Сняв. Там ще є. По мапі видно було. Є ще, хлопці. Не бачу. Я чисто по звуку орієнтуюсь. Ох, недалеко від мене. Біля мене прям. Наш ні. Ні, я зареєструвався. Понімаю. Супер, завоняло, блядь. О, от підер, ахаха, наш гандон, сука, штурм, підараз. Заліз до мене і на міну подорвався, дебіл. Спеціально от таких долбойобов поставив. Типу зі себе поставив її, да? Да. Щоб не мішали. Ну я її на сходах поставив. Центр, снайпер. Слева. По мені отрабатують. А як з ножа бить? В, В. Та, блін, серий, з'їбись отсюда, нахуй. Тільки під дулом лазиш. Я лево чекаю. Хорошо. Там знизу у нас двоє. Ага. Все, мінус один точно. Там второго сняли тільки що. Все. А. Чекаємо снайпера. Ну, поняв. Ну, сняли. Зеленки? Де? Сам снайпер. Не знаю. Не бачу де. Блять, а мені не можна зараз дихати. Зеленка слева. Нічого. Косий, дебіл я. Ах, не спіши, Костян! Я сам собі. Слева сна... Опа! Сюда, нахуй! Фух, п'ятьох сняв. Ще одна п'ятерка і чотенька. Я місію виповнив. Кровотечення, сука. Кровотечення сразу этот хилься. Або если це снайпер в'їбав, то ти не виживеш просто. Уже я похилився. Там 2 хп остається і ти здихаєш. Не, я ось соточка нормально сижу. Зеленки хуярять. Бачив этот трасер. Справа зеленки. Сам себе підрав. Слева. Кусти! Опа! Там слева в кустах. Ще один. Лёха, хули ти сюди заліз, блядь, мою позицію, пав? Лева гора, хлопці. Проти нас їх гуляють 4, 100%. Нет, Лёха, нет. Мені чувак із щелоки, куда з пістолета кидав. Проти куди, я був розумію. Лёха, Лёха, можна хед дать через усю карту, блядь. Надо просто вміти. Конечно. Центр.
Просто надо тайминг выгадать, чтоб сервер зарегистрировал выстрелы. Справа. Жаль. На нахуй. Да я сзади, шо? У нас сзади ходы? Свитов. Блять, не лякай мене. Бо для мене це дуже небезпечно. Слева гора, хлопці. Сука, та бачу і, блядь, не можу попасти. Прикинь. Ну, не спіши, не спіши. То я себе успокаю, он теж. На голову, шара. Чудово. От, блядь, штурм, іди нахуй отсюда, як петушара на горке. Справа гора. Я їбав рот. Що таке? Та не попадаю, сука, вони так швидко біжать, блядь, я, сука, тільки прицілився. Привичка на випередження стріляти, а воно, сука, не катить. Слева. Та бачу, не мов попасти, прикинь, блядь. Що таке, нахуй? Мені питаються відроботати. Штурм, іди нах, от дебіла кусок. Мінус один. Єсть, попав. Хорош. Можна не виходить, Льоха. Да. Ми не будемо виходити. Та сама карта, да. Code violet. Objective failed. Ах, Серега, обогнав. На 3 кіла. Да? Да. А скільки там в мене? В тебе 17, в мене 14. О. Єбать важко, хлопці. Та-да. Раніше гра не так важко було. Ну це іменно ця снайпер, ну, а. Ну, на СВ-шки у мене ізі було, а ця чуть-чуть довше перезаряджається. Так, і ми, мабуть, з другої сторони. А ні, з тої самої сторони. Блін, ну тільки позиції треба поміняти. Бо слишком палівно з одної точки постійно хуярить. А, мабуть, на центр попиздую. Оп. Гранатку. Слева гора, хлопці. А, ні, ще рано, ще рано. Ще поки центр. Центр. Не убіжав один. Ай-яй-яй-яй! Уже хатинка, хлопці. Хатинка, центр. Throwing frag! Bad guy, over there! Снайпер справа. Раз. Сука, реалізму нема ніякого в цій грі. На випередження вистрілив, блядь, сука, воно два. Не попада. Ні, не сильно, не сильно ж на випередження серії. Три. Єба, да я тут, все, я виповнив задання, хлопці. Я ну просто, що, давай, надо було з другої точки стояти. Почули? Угу. Я сейчас возьму штурма. Давай, я остался. Так, что тут мы... А, нет, то надо сдохнуть сначала. Я возьму глока, сейчас пойду по когось позаебывать. Або ножом... Интересно, ножом цепану, а? Думаю, вряд ли. Сот, сука! Ти, ви бачили? Що ти мене мораєш? Помри. Enemy kill. Три бойця взрывчаткой под действием стимулятора. Виповнить в режимі А. Кстати, бля, це зараз безсмисленно буде просто в мене. Нам треба командні бої тепер вибирати. Добре? А це не командний бой? Ні, це захват точки. А то командний бої... Командний бой захвай точки. Ну, да. А то на кіли. Командні кіли.
Ебать! Я понял, я лучше снайпера возьму на чьей карте, чтобы доиграть уже. Ты что тут делаешь? Сейчас кто-то сквозь пристрелит, что тут? Лёха, тебе каже важную вещь. Enemy killed. Серый. Что вы можете друг друга пристрелить? Там внизу. Я в курсе, что мы можем друг друга пристрелить. Слева. Снял. Да нахуй. Я лево контролю, хлопцы. Лево гора. Я справа. Я право буду. Выход. Бля, че? Ай ты выход без залазить туда нашел. Двух снял пока что. Claiming points. Cover fire. Claiming points. Трех снял. Так, слева десь идут. Да, есть снайпер там. Contact. Четырех снял. Я буду рахувати від вбивства свого. Ну, тобто від смерті. Point one. Точка їхня. А в нас ноль! Шо, блядь? Ноль нахуй! Що? У кого? А ти глянь! Шо, скільки шо, в нас шо, поінтів шо, захвата точки? Ноль. А. То хоч один було, а тут, блядь, ноль. Пізда. Ну да, ми до точки навіть не добігали. Minus one. Центра снимаю. Не бачу центр, я більш ліво бачу. Я вже двох сняв. Ну я чотирьох сняв, але тільки зліво. Але снайпер не так уже погано глядь. Бачиш? Мені трошки сложновато, тому що воно далеко все так розмиває, знаєш, текстури. Ну, і це я розумію. Тяжело розлічити, де... Це ти на лісопілці снайпером не гуляв, мабуть, ще. Там іще складніше розлічити. Тут хоча б по формі можна приділити движення. Блядь! Крейший упав. Має 12 FPS. П'ятьох упав. 12 FPS? Да, є таке. Та щось 19, провисає трохи. Буває. Ця ігрушка не сильно активна, думаю, да? Ні, чо, то в мене просто із-за стрима. Вон уже 26. Карта велика просто. То відяху треба міняти на Nvidia 8-гігову. Бери GeForce RTX 40 на 90. Я пока що думаю это, потому що бабки пока не багато. Ти вже гониш, вона така дорогуча, що я б'єбав її в рот. Enemy down. Я чув за три куска вициганив. Опять штурм дебіл. Точно, мені шнайпер не хватило. Для задання. Поверимо. Claiming point. Cover fire! Хорош! Claiming point! О, чув, тут на ящике якраз прицел нарисований, видно, що снайперська позиція помічена. Заді тебе ящик просто. Я заді серий, якщо що. Там дим кинули, этот, слева гора. Снайпер єсть. Опа, сняв одного. Снайпер на горі. Виходить, снайпер сняв.
ще двох і стормки у другій за стрім. Ай, блядь! Що таке? Де? Де інфа? Та його вбили вже. Їм по центру було просто не попасть. Точка. Не наша. Но і не їхня. Покаша. Зелёнки сидят. Слева. Сняв. Ще одного і сторм. Десь снайпер хуяри. Лідом. Да, слева. Є... Оббігають. Серій. Зараз глоком пойду прогуляюсь. У мене патрони кончаються. А ти спустись вниз, там в ангарах є магазин. Та хай же. А я пробіжусь поки що. Я справа вгорі. Угу. Думаю, бачиш, да? Так. Справа. По мені отрабатують. Хатка. Хлопці, хатка. Слева. Угу. Claiming point. Cover fire. First point taken. Возле мене коробки. Блять, мене ззаді сняли. Обійшли, походу. Возле мене, хлопці. Я згорів. Я не хочу право в ракеті. Я с пулеметом. Точка наша. Піду в фургончик. Ага. Откуда? Ящики справа. Я еле-еле їх бачу з коліматором. Снайпер справа. Да, есть такая. Ебать отдачу у пулемета. Ёбнешься. Тогда вверх ствол тяна, пиздец. Опять снайпер дальней коробки. Хоть одиночным и хуяр. Точно си то лучше будет. Центр есть. Логично уже справа. Где вони? Центр. Я не бачу. Ага, вбили. Біжу на центр. Снайпера справа работають, хлопці. Справа гора. Щас, бачу один білий. Другий. Сижу на точці. Справа коробки, гора. Плюс. Йду на позицію. Кожди фотки. Enemy kill. Мінус один. Справа! А! Threat eliminated. КД. Зелёнку крийте. Справа вверху. Enemy down. Вот там, де этот железный забор зверху. Там двоє. Сейчас мене обходить будуть. Снайпер до вас біжить. Сняв снайпера. Там ще єсть. Чувак. Бігають, хлопці. Та йди нахуй, мразь, сука живуча.
Я єбу. Центр по центру дохуя. Кому броньку скинуть, хлопці? Minus one. Леха, хочеш броньку? Ну, я щас. Вичити. Дивись, на. Скидаю. Давай. Що це за бронька? До броня 50, чи скільки там, не помню. У мене було 110, стало 160. Це хатка, хатка. Слева. Це типу до броні, Льоха. О, кліво. Це слева вверху. Я тебе не чую. Скажу, коли я прицелююсь? Ей, в калімотор. Угу. У мене все багато починає. Ну, Льоха, не можу знати причини, хоча вона піздець очевидна. Калімотор поганий. Серый сразу понял. Бля, я скинул. Ах. Я даже не понял. Лёха, попереду. Да, да, я уже забил. Там смотри. Фраг аут! На гранатой, сука. Ах, слева гори. Я гранат покупал. Як с пулемета. А, мы друг друга сняли, прикинь, одновременно. Бачу. Вот так ножом надо хуярить, прям в голову. А, я от кровотечения сдох. СВДшка. Зачмырил, снайпером. Бедненький. Надо было сразу с ножом хуяриться. Да раз, сука. Поцел у меня. Minus one. Снайпер из зеленки. Хатка. Угу, бачу. Крейта! О, ебать ты хорош. Ах, нога занемила, пизда. Бежу слева. Короче, пойду хатку штормовать. Я с глоком бежу. А, я понял, в чем прикол. Тут у чувака стоит два прицела. Так можешь переключаться. Н-кой. Не, типа, два пере... один перед одним. Вот так. А я тебе что сказал, Леха? Можно переключаться. На чем... Ну что, хлопцы, меняем карту? Да? Давай. И этот, выбирай режим уже командные бои. Угу. Ты бачу, сколько у меня килов? Я быстро выше вызыри. 41. Нихуя. Сильно. Приглашай. Да, приглашай. Просто потянул. Шо-шо? А просто позиция на какие-то своя, заебись. Так. Подожди трохи. Вроде бы пулемет тут лучше, но мне больше нравится Хинкельхок. И Team Eliminated, Баранда. Е. Командный групп. Да, тільки цей выбирай. О, тепер має 105 жетонів. Льоха. Що? Чекаю тебе. Да. Я теж себе чекаю. Все, розподінився, Льоха. Запускаю. Давай. Маньячело. Хто буде сухарики з вкусом ікри? Ні, спасибо. Зуби попортити не хочете, ні? Я і так... Много чем порчу. Например. Чипсами. А, самое основное. Сухарики жестче.
їх ще розгризти треба. Та, як для мене наоборот, сухарики лучше, ніж чіпси. В плані того, що менш вреда. Привет. Що там? Та ні, сухарики їх треба хрустіти, гризти. А чіпси вкинув, вони розтаїли в роті всі. Ну, не зовсім, не зовсім розтаїли. Має просто потім ще язик, це, типу, обожжений. Просто коли дивися, сухарики, вони з хліба зроблені, вони сухий хліб, вони хрустять. Ну, це я понімаю. Картофеля, вони тоненькі-тоненькі. Так то ж, це... хто ж о якому вреді? Ти для зубів, я взагалі. А. Ну, я для зубов, так. Да. Та по суті воно і то вредне. Приправи до хіра. Ну. Да. Так що якось так. Кока-кола теж вредна. Розідає. Я на Байкалі часто сижу. Ну, я на квас підсів. Ну, то я перейшов із Байкала на квас, тому що мені вредно. Ну, лучше взагалі на мінералки сидіти. Березовий сок. Забродивший. Я сахар. Не знаю, що це таке. Серйозно? Я колись з дітства пив і все. Ну так, чуть-чуть і все. Бля, полжизні проїбав. Я тобі кажу, це коли привозять березовий сок свіжий. Мені чого-то він з дітства не понравився і все. Скляні бутилі закриваєш, коротше, береш ячмінь, обжарюєш його і кидаєш туди. І закриваєш десь на місяць, на півтора. Угу. Потім просто наливаєш стакан, він такий різкий, поняв, кислий. Якщо ще сахару туди додавати, ти що, це, я тобі скажу, от, якщо літом, коли жара, з холодильника достать, воно краще, ніж вода жажду утоляє. Я не спорю, звісно. Провірено годами. Ми навіть на картошку літом, як копаємо картошку, беремо завжди не воду, а березовий сок, а це з холодильника. Воно освіжає краще, просто, я це знаю. Так, тому що кисло, по ній холодний ще додавати, що кайф. Знаю. Подобною темою увлікався, тільки як вас а так діяв. Я після енергетика пересів на сок. Якось сок більше полюбив. А то півтора года, блядь, на одних енергетиках вже можна так сказати. Mm. Пацанами паками купляли ті, блядь, нам стопи йобані, блядь, і постійно пили. У нас хлопець за день міг випити два пака нон-стопа і дві пачки сигарет скурив. Його, короче, скоро забрало. Ну, медики. У мене палата. Скільки буде 24 плюс 24? Ну, 48, да? Логічно. Представа, це він в день в'їбав 48 банок нон-стопа. Він дебіл просто і все. Да. Він навіть, ми кажемо, сядь поїж, він, ні, не хочу. Сигарету в зуби пішов. П'є. Потім дивлюся, він щось побліднів під вечір уже, останню банку допивав. Дивлюся, щось він побліднів, ой, щось мені хуйово, почав ригати, коротше, в той потеряв сознання, упав. Геній, блін. Дурак, блядь. Нахуя ти його вижираєш? Ну ти купи два пака, блядь, так мені на неділю хватило. Я можу 2-3 баночки в день випити, ну, блядь. Два пака за раз. Це жорстко. Мало гон. Я, знаєш, як ото, як меломан. Любив поекспериментувати. Купить такий енергетик, попробувати такий. Я не любив зациклюватися на одній марці. А я на одній зациклений був. На підбулі і все. Ні, ну мені нравився нон-стоп, тільки зелений. Ілі сталкера, це знаєш. А, пробував. Пробував. Він самий слабий. Ну я тобі скажу, мені понравився ще з кавуновим вкусом Red Bull. Блять, ну це єбейший на кому будь. Наконец-то! Для не снайпера, виходим, кстати, це хороша этот. Почув, Леха, не виходим з цієї карти. Угу. Для снайпера це охуєнно, конечно. Работаем, парни. Ну, як для мене штурма, пизда. Уже! Я только заспавнився нахуй. Реч покать мене. Блять, свої стріляли по мені. Почув, терпи. Опа-опа. Єбать, я вперше з прицелом. Знаєш, що там енергетик? Енергетик Хелл ще є. Да. Тоже з кавуновим вкусом дуже, дуже приколий енергетик. Двох сняв, хлопці. Найк прямо!
Бля, мені треба закупатися гранатами і стимуляторами. Мінус ану! Двох сняв. Ні, одного сняв. Що, снайпер сняв? Контакт! Угу. Дай його тобі не добіжу. Аердроп захвачен. Ах, обоюдочка яка, ти диви. Він з пестика, я правда з этого. Так, це. А загибали. Помогите. Помогите! Я, мабуть, сейчас в сарайчик справа побежу. Я под стимуляторами, хлопці. Мені... Блядь, гений, сука, под но! Я под ноги собі гранату бросив. Дебіл. Граната! Стимуляторний. Та їбать, спину нахуй. Ай, красавец, а! Я за бреза захуярив. Ааа, щас мене запіздят. Опа, ще одного сняв. Ми, короче, з пацанами як летіли в Германію, поняли, купили з собою українську енергетику на вступах. Не знали просто, чи там буде, чи не буде, ну, Європа все-таки дорого. Так. Вложили, короче, вони п'ють монстр, поняв? А ми п'ємо нон-стоп, і ми, короче, їм предложили. Американець почитав, ні-ні-ні, каже, це для мене дуже сильний енергетик. Хоча по факту, монстр він... Аердроп захвачен. По цьому, по... Ну, короче, по вредності хуже, чим монстр. Ну, не знаю. Ви, то тут, знаєш, як так кучки всі побігли. Слилися? Ні, тут просто спавнить так, хлопці. Ай! Центр, хатинка. Ебать, а має ще більше всього кілу? Ніхуя себе. Серый, изучай местность, этот, более выгодную позицию. Он уже возле камня, снайпер. Завалил его! Реагент неприятеля на подлете. Завалил его! Блядь! Газ. Минусанул! Блядь, а шо, он дезориентация у меня? Да, есть такая. Завалил его! Бля, троих убил. Ах! Ёбаный писюн. Минус один! Завалил его! Минус турист! Не дают мне под стимулятором задание выполнить. Гранат накидать. Снайпер слева на камнях. Ну и пошел ты нахуй, снайпер. Обоюдочка. Ой. Груз захвачен врагом. О, я лучше так возьму, наверное, да? Или нет? Ладно, дрон. Мне не жалко. Откуда? Завалю откуда его! Ты заспотнулся? Цель уничтожена! Вражеская ракета! В рассыпную! Меня убили вражеской ракетой. Сейчас я не вражескую ракету. Я мені їх сроки приставив. Бать, походу це завдання я вообще хуй виповню. Охо-хо! Посилочка відправлена! Це посилочка відправлена. Та, в'єбав воно в кусту. А це, камінь. Снайпер. Що за дрончиком зачуданих? Угу. Ти тільки заникайся спочатку, бо тебе може винести. А, ти ж, ну пізда, тільки заспав. Ну да. В принципі, я ж так же їбашив. Ладно. Хлопці, слева, на горі. Та вже помочь. Осколочная! Там під низом, серий. Завалив його! Ладно, спасибо. Де вони? Їбать, стимулятора нема. А, все, бачу. Я понял, как я могу это задание выполнить. Мне надо под стимулятором с этого, с подствольника нахуярить. Охуеть, Лёха, красава, ты двоих снял. Нормально. Вот, я как раз для задания надо было два. Красава.
Я в хатки, центр. Мене тут кошмарить. Угу. Бежим, бежим, бежим. СКС? Сильно. Угу. Стреляй, вони возвышенность взяли. Та ёбаный, сука. Ну чому вони так маскируються, їх практично не видно. До сих пор странно ощущається те, що ти на різних містах цей возрождаєшся. Респаун. Да. Бомба. Вражеский биореагент. Несутесь в него. Вражеска. Своя пошла. Завалил его. Левый. Да. Минус один. Сука, никого не запиздил. Пусто вихуярил. Остаемся на цикл. Да, окей, окей. Правда, я на ней плачу. И дрочу. Говорили нам конкретно. Чего хочешь? Не дают мне выполнить этот контракт. Выходим? Не, остаемся, Леха. Серый же сказал, мы как на эту карту зашли сразу, он сказал, мы на этой карте остаемся. Леха, тебе эта карта не нравится? Не, нормально. Просто я только троих убил, то что... От то, що двоїх дроном. Непогано. Ну, бачиш, тут як Костя каже, тут більше треба снайпером нікати між камней. Mm. А ще лучше возвышеність брати. Ну, не зовсім. То треба, короче, гибко підходити до цього питання. Я, например, сейчас пойду этот кошмарить камень. Снайперскую позицию. Ну, блядь, я ж первый попал по мне. Минусанул! Зелёнка, центр. Бери груз. Же? Тю. Мы захватили airdrop. Кто-то отстреливается по мне. Найк прямо! Цель центр уничтожена! Завалил его! Дальний центр. Минус турист! Снял. Центр середина. Там никого не видно, там да. Стоит. Возле домика тусуются, хлопцы. Блять, поменяли пулемет на одиночный. Цель уничтожена! О! Правильно, Серый! Я тоже сейчас на одиночном сижу. Минус один! Что? Я тоже минус на одиночном один. Сейчас сижу на пулемете. Что все с этим оружием бегают, не пойму. О, все, в разрушителе тут разные гранаты есть. Да. Осколочки. Ура! Найк прямо! Костя, це ти тут? Да. Смотря де. Подожди, смотря де. Ну там, здание. Не-не-не, я не в здании, Серый. Я був возле камня, снайперская позиция. Ага. Завалил его! Люсара. Не, не чади, головне ж не ані чада. Не знаю хто. В сараї. Давай, давай, давай! Ах, семечки сняли. Мінус один! Кого там душить возле сарая? А не, не видно. Ах ты ж, збери ты завалили, прикань ты, хлопці. Вперёд, вперёд! Кидарасы. А не могу тут. Найк прямо! Ммм.
По-любому зеленки ще буде. Минус один! Аирдроп захвачен. Хорош, Леха, хорош. Очки нам капають за це. Найк прямо! Сука, вони висять на вашу позицію. Та я уже с'єбую оттуда, нахуй. Не, я там. Завалил его! Осколочная! Осколочная! Сука. Завалил его! Да! Минусанул! Я вон с пестиком буду бегать. Там справа. От нас. А, хотя да, я же не знаю, да. Завалил его! Завалил о, его! Ну, а де я? Минус турист! Лево для тебя, якраз. Найк прямо! Цель уничтожена! Пойду в зеленку, побежу точнее. Побегу. Да, в зеленке есть. Найк прямо! Ах, кровотечение! Хилится, а ну. Похилился. Перенались. Та що як я це зробив? Я не розумію. Так як, скажи мені, пожалуйста. Не можу знати. Пізда. Китайці заїбали. Чотири роги кончені. Свиха гуляють і пізда. Завалив його! Да, есть такие вон. Вообще безсовестные. Минус турист! Минус оно! Да, то серый спокойно себе со снайперкой ебаши. Цель уничтожена! Завалил его! Та идите нахуй, заебёшься. Чёрт, не был, ну прям, ну вообще кошмар. Ну реально, я чё-то... Да, задолбалы нахуй. Не дают каст вообще выполнить, пидорасы. Минус тури! Ладно, поднакопим бабки, блядь. На стимулятор и гранатомёт, блядь. Я вам устрою ВСУху. Пидоры. Осколочная! На нахуй. Осколочная! Мне надо сбегать, пополнить боезапас. Бежи за фургоном. А уже. На нахуй, пошел. Ааа. Минусану! Цель уничтожена! Я уже начинаю психовать, блядь. Я уже сейчас засяду, я Крэмбо, блядь, хуярить буду. Завалил его! Похую! Туда, не туда, заебалы. Своя пошла! Все-таки бандероль. Граната. Что тут у меня за надпись такая молниями была написана? У тебя? Да. А, ты 10 убил. Ты сделал первый свист тормкил. Да нет, я уже на паре, просто прошлый тор ты тоже бил, я просто пик испытал. А-а-а. Красава тоді. Просто тоді не было времени пытать, что это таке, потому что не пизда. Нас выкина сейчас. Нас сейчас выкина. А, точно. Выходим. Так что выходим? Выходим? Да, выходим. Эти группы. Группа, а я вышел сам. А. Надо было подождать, пока Серега выйдет. Да я уже вышел. Не, группой выйдет. Надо было так подождать. А не самим. Что, той самый режим? А, той самый режим, только убери, пожалуйста, дальние карты. Например? Что-то поменьше. Давай на вокзал пойдем. Давай. Потому что для меня это смерть. Та мені теж тут треба розрушити нам побігати. Леха, що ти? Я зараз я виходжу з матчу. Єбать. Леха, що треба тобі робити? Їсти хочеться.
тоже можно. Тю, мне всего-то надо трех пидорасов убить гранатой под взрыв, под стимулятором. И все. Погнали, Серый. По півчаса осталось на цю місію. Ой, яке півчаса? 10 минут осталось. Ну, що, кажи. Убейте двох бойців. Ну. Мортирой? Що це таке? Що там нарисовано? Картинка яка? Та міна вроді. Міна? Ну, молодець, ти все поняв. Пам-пам-пам-пам-пам. У нас осталось 9 минут до виконання цього завдання. А потом? А потом нові завдання дадуть, нові контракти сьогодні. Точніше, вже не сьогодні, а вже завтрашній день почнеться. А як це подивитися? А ти коли контракти клікаєш, клікни на них і зверху таймер іде. Ну, а в мене 8 минут. Ну, а ти в мене 8 минут. До виповнення цього квеста. А, тоді вони обновляться. Біжем виповнять. Пан? Успієм? Я думаю, успієм, якщо зараз загрузимося. Но мені треба з розрушителя ще троїм хедшоти дати. Успієш? І... Ну, якщо успієш, заїбісь. Я не уверен, що в мене вийде. Ну, я не уверен. І мені треба 834 єдиниці урону оружієм набрати. У мене вже 455 є. От зараз, через 8 хвилин обновляться квести. І буде весело. Mm-hmm. Правда, мені завтра на роботу. Пізда. Ладно, все одно. Я давно вже поздно налягав. Надо буде... Завтра понеділок, так? Да. Да, хоча, конечно. Ні, ну я не проти прогуляти далі. О, новий пістолет можу купити. Купленим. Чудово. Якийсь P226R. Поняв. Я його не купляв. Для мене USP лучше казався, ніж він. По урону USP більше. Та похуй, мені головне. А скільки тут магазину? Ну-ка. Боєзапас, ага, не рету. Короче, ладно, потім вигрібчу. Чого? 4 магазина по 12 патронів у ЮСПа. У цього 12 патронів по 5 магазинів. Ой, точніше 5 магазинів по 12 патронів. Нормально. Пойдет. О, я ще й глушак сюди в'їбав. Як я це поняв? Коли наводиш на пушку, у неї знизу написано боєзапас. І там написано що на що. Менше число це кількість магазинів. А, 12 на 5, а я дивлюся тільки патрони побачу. Так, да, походу ми не успіємо. Тоді відміняй катку і вибирай всі карти. Та хай буде, хай буде. Ну окей. Вже ж поїзд пішов, ну. Що робити? 4 минути, це ж пізда. Ілі гонку вооружений їбаш. Вона швидко закину. Ну, бля, короче, ладно. Ой, Юмп 45, ну, його купляти не буду. Я його не купляв, хуй. Кстати, нормально фігачу. Да? Да. Так, а що тут у нас ще є? Ну, сайгу можна купити. Сайга охуєнна тема, особливо в дезматчі. Блядь, не знаю, АКС є за штурмовика, але я їбав його брати, у мене емочка така заряжена. За штурмовика? Угу. АКМС? Ні, ну да, АКМС. Хороша тема. Мені емка більше, чесно, нравиться, не хочу купляти його. Дивися, оце, коли клікаєш на оперативника, зверху бачиш слоти, комплекти написано. Под кнопкою арсенал. Угу. Там комплекти написано.
Ну, я бачу, бачу. І там слоти відкриті. Mm-hmm. Один або два. Два вряд ли, тому що в те оперативники поки що 5-го уровня вряд ли достигли. Угу. Mm-hmm. О! Я можу АК-74 купити, ух ти. Да. Ну мені що-то і не дуже зайшов. Мені АКМС лучше, ніж віддача менше. У АКМС. Диви, тут з двома магазинами так прикольно перемотаним і скотчем. Та то так, скінчик, считай. А якщо по качеству, то этот АКМС лучше. Ну я щас сравню з МКой. По урону більше, пробиваємость тоже лучше, чем у МК. Логично. Ну, отдача лучше трошки у МК. Лёха, ой, Серёга, перезапусти, наверное. Тільки вже... Оп. Вже перезапустив. Угу. Пам-пам-пам-пам-пам. Бля, час обновим тупо задання і все нахуй. Обновиться типа по нулю? Да. Короче, вибирай Team Elimination, ото Team Gun. Угу. Хай вже оті останні дві гонки вооружений. Карти похую вообще. Бо я заебався ждать, если честно. Ну нічого, можна і подождати. Лёха. Що? Ну да, а чо, вже якщо почали ждати? Ну да, вдруг... Бо ще у нас ціла минута є. Аж цілих дві, я б сказав. Блять, КС-ку хочеться вже зайти. А має там вже не багато, щоб поставив, щоб уровень підняти. Так що я вже хай вже до середи. А. Окей, треч. Да. Похуй на те підняти. Так що, вдруг що, щоб зразу уровень підняти, щоб... Довго не... Это, чисто в одну ігру зайшов, позаходив постоянно, потому що вилітає. Пофикошив, да, блять, забрав на годину. Ох, неужели, блять, пиздец. Та і це... Я скажу, в ігру зайшов по АФКшу, блядь, і забрав награду і вийшов. Хороший план. Давно, кстати, за таку хуйню бан не давали. За яку? Ну, що за АФКшу. Постоянно так заходить. А зараз, кстати, я замітив, що зараз не це, не вилітаєш за АФК, а тебе кікають. Ох ты, лонгшотом нахуярил. О, первая смерть, первое убийство. А вы чё, начали на расслабоне? Да, да вообще похуй. Лёха, тяки подключився, бачу. Mm-hmm. О, серий ожил. Нам нахуй. Я с пулеметом.
Мы все трое в одном месте. Вокзал есть. Окей. Бежи. Подержи. Ты АФКшишь, Серый? Аирдроп. Я ж бегаю. Садится Лёха. Вход в вокзал слева. Завалил его! Лёха, трэп от обид давал? Да. Да его оружие не бачу. Слева от аирдропа. Чому, коли я беру оружие, коли есть, у мене в руках появляется калаш, потом его оружие появляется. Завалил Лёха, его! Я не ебу, шо в ТСН этом. Глюкомания, да? Да. Мы захватили аирдроп. Хорош. Интересно снайпа. Нахуй я и взял. Озвучка туп. О! Блять, я не выстачаю на этот. Да, да, Лёха, да. Все в анимешном силе. Там опять этот снайпер на втором. Ты на твоем исполнении, не надо. Не, мы ты куда сами? Да, снайпер, сука. Пистолет. Ну, это пистолет прикольный, мне нравится. Минус один! Яким ты убил? А, я этого на втором этаже пидора снял. Ага, именно слева. Слева, слева. От аирдропа слепо. Слева, хлопцы, за вагонами. А чем я хлопцы? Спиздили. Спиздили, скамуиздили. Завалил его! Когось там ще й цепанув, хлопцы. В тумані. Дим. В диму. Цель уничтожена! Лёха, слева от тебе. Угу. Минус турист! А, то не Лёха? Не-не. Кто разведчик? Да, я не Лёха. Я, по-моему, разведчик. Ну, я с тем, с МПД. Я штурмовик. Я хотел. МПшка, кстати, хорошая тема. Ну, а ця, що перво, в самом начале игры. А. Не сука. Ты давался, звичайно. Та, блядь. Щось наклацав на клаві, блін. І пісец. Інфа, де вони? Де вони? Хлопці, де вони? Понятие. Уязно, я на втором не бачу, не бачу. Вагон, це між вагонами бігає снайпер. Щас попробую все то накидати. Снайпом нього. Мінус одну! Блядь, як я хочу, щоб Аріна Брайкова вийшла, блядь, в контакт. Ще хто знає, ну, можна вийти, але по-любому ті тільки коли. Ну, я вже... Блядь, мені просто інтересно, чи далеко вони отошли від реальності мобільної версії, чи ні? Ну, графіка получше буде. Ні, ну, понятно, мені головне просто, блядь, дуже інтересно. Противник забрав аирдроп. Там, ти так, понимаєш, там такого живота начнеться, що це пиздец. Завалив його! Ні, ну, ти то понятно, ти ж скільки не оживляєш. Так у мене 7 аккаунтів, мені. Уже 7? Ти ж казав 7? 6? Ні, він казав 7 недавно. Мені він казав 7. Чи ж ні, ти казав 6 тоді. Мені? Я не казав точно, чи 7, чи 6. Мене вже ОБС вахує за то, що скільки я і сьогодні драчу. Це може вчити я то, що типу, я можу сказав, що 7 аккаунтів, що я за гостя граю. Там теж така хуйня є. Поздно, не знаю. Там в вокзалі знизу. Де вони? Вокзал знизу.
вторая точка. Аирдроп. Ага, я даже не долетел. Блядь, не забрал аирдроп. Сука. Чем уже? Мы накинем. Осколочная! Осколочная! А, тут крыть. Так что тут бесполезная вроде. Противник забрал аирдроп. Потерян аирдроп. Ну и похуй на него, что им потерян. Да вообще все равно. Сейчас гранатку куда? Чушь какая-то, блядь, на гранату, чуешь. Ха-ха. Нет. Бля, двое на втором этаже вокзал, хлопцы. Возле вокзала не ходить. А то снег, башка упадет. А уже. Да, ты будешь. Минус один! На, не друг друга. Слева от вокзала, пидоры. О, хорош. Груз захвачен врагом. Ох, вон и наш пиндюрич, конечно. Без маски, сука. А я шо це таке? Блять, граната біля дерева там взорвалась, прикинь. Полежало. Щось я вже не хочу сягати. Та ти толком, Льоха, не гуляв, ёлки-палки. Льоха, ти щось пилиш? Ну да, я тоже тільки бігаю, от точки до точки. Ах, ти ж на втором этаже, піда. Хорош. Лёха, ты же убиваешь, ёлки-палки. Получилось так сейчас. Бля, первый этаж, вокзал. О, у него ППшка прикольно. УЗИ. Сейчас побачим, что у нас тут. Типа УЗИ. Вепер называется вроде бы. Да. Я снайперку поднял. Мы захватили аирдроп. Як мене прикалывало, що, допустим, есть контракт, що там, например, надо убить стільки-то врагов на таком-то оперативнике, так? Поняли? Но я просто пошел, подобрал этот снайпу и сижу, тупо килы набиваю. О, артиллерия. Я сейчас буду. И промах. По второму этажу. Сейчас поработает он. Нихуя не поработает. На втором этаже слева? Там есть. А, вокзал. Слева вокзала. Ой, слева депо. На входе, хлопцы. Блять, мы от перенапряжения опять мышкой клаву отказали. Вон видно на экране клаву. Ой, не клаву, а мышку. Минометная поддержка за нас. Сука, там вип стоит. Куда мину кинуть? Под ноги. О, тільки я взагалі. А ну де ви? Що за банда, блять, собралась? У вас так багато, сука. Работают наши минометы. Мерзость. Просто мерзость. Минусанул! Кровотечение, блядь. Сорян, це я цепанул, потому что под носом как раз враг. Блядь, серый сорян. Сорян. Да ладно. Убрим уже ж не вернешь. Что толку из него? Что, нормально. Та пизда, я не пойму, що... А, контракт провалин, нахуй, пишуть мені. Виходим, контракт. Новий контракт, серій. Я виходжу. Ай, блядь. Вийти групой. Кинь пригласи, боже. Оператори. Що в мене тут в операторах? Що в мене тут знаходиться? О, навики. Скорость передвижения, давай. О, опять редкий єсть. На. Убейте 10 продавців. Состояние Ironclad, шо, блять? Шо за Ironclad? Ага, так шо це таке? У этого, у разрушителя. Редкий синяк пише, необычный контракт, да?
Рідкий іменно. А, в мене нема таких. Ну, в мене по одному поки що. По одному. Ну, вчора два дали, сьогодні один. Щас, подождіть, хлопці. Розрушитель, що за снаряження? Два одинакові контракти взяв. Обидва дрони, мабуть. Хлопці, короче, я понял, что за контракт. А нихуя себе, кстати. Короче, я буду випом на этому. Давай, выбирай какие-то мелкие карты серии. Добро? Ну, а что, вокзал нормальная карта. У меня этот... Да, вокзал охуенная карта, все. Подожди. Да, я её просто более-менее знаю. Подожди, прыгло, скинь мне, пожалуйста. Класс, разрушитель. Сейчас. Завершите матч. Кривотечением. Ага. Кажу, Костя, як вийде гра Arena Breakout, наприклад, советую скачать. Серія. Вона, конечно, занимается таких, но, блядь. Серія. А. Если что, я в ТС питаю. Я тоже не, могу просто... посоветовать, она хорошая игра. Менедж... Там можно было, хлопці, можно было вместе покатать. Хайрдопс лагает, пизда. Ты ж нажал на прыжку, ты этот самый, не надо так делать. Кости, тебя не мне. Я уже тут. Я ж сказал, моя хайрд лагает, пизда. Я его там буду дивиться, как она будет... Да, блядь. В самой игре. Пускай. Ты ж этот, командный бой, так? Угу. Отлично. Ах, отсидел ножку. Я стрелюся в штурмовика, у него на РПС-ке снизу висит два подсумка с магазинами. Это пизда, как неудобно он себе его повесил. Просто в случае чего, если он будет приседать, они ему прям будут в этот, в бедра втираться. Подожди, у штурмовика? Прокол. Не, не в штурмовика, а в цього, в разрушителя. У него спереди есть два подсумка с магазинами. Да, есть такие. Да. І він коли буде присідати, в случае чого, вони йому прям в бедра будуть отут в розріз між ногами, короче, буде прям вдавлюватися і мішатиме дуже сильно. Ні, так погоді. Це мішка для гранат? А, ні, патрони. Патрони, патрони. Ну, магазин. Хлопці, остановіть поиск. Те, хлопці, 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 остановіть поиск. Чо? Я перезайду в ігру. Окей. У мене ігра лагає. Окей, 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 окей. Лёха! Вот ты хотишь от меня. Собирай компуктер. Ты говоришь о невозможном. Ты чего? Не, ну... Лёха, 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 если ты это соберешь, тогда я скажу, что это возможно. А так ты там ломаешься, как целочка, пиздец, блядь. Нихуя не этот. Уже давно собрал бы. Если бы Лёха собере... то зимой, ой, літом піде сніг. Не, ну, просто, понимаешь, я уже давно йому про це кажу, він ніяк не рішається, і я, ну, просто не понимаю, зачем він це делає. Йому ж хуже от цього. Кинь приголос, Сірий. Антон предложив, як можна це все зробити, як можна забрати. Тим, ну, то, я просто не пойму, чому він доводить до того состояния, що вже друзі, виходить, йому дохуя сам советов, чуть ли не за нього роблять. Може він ще жде, що за нього просто ще заплатять, а? Не просто переживав, що ніяк заплатить, ну, я хуйозно. Пустив в бой. Угу. Я просто вже не знаю, дивись, Лёха, що думати. Просто дивись, можна було б зробити по-другому, да? Тобі відправляють комп'ютер, правильно? Так. От готові всі діла. Ти не знаєш, як тобі передати гроші, правильно? Так. Дивись. Короче. Я беру, от, допустим, вдома деньги на карточку. Перекидую їх Льохі, суму, на яку ти там закажеш. Ти просто віддаєш налічкою мені ту суму, на яку ти, от, допустим,
зроби свій комп'ютер. У нас хлопці в общагі завжди так роблять. Якщо нема налічки, на карту кидають, ну, або налічку віддають і карту будуть. Ну, понятно. Люха, тобі просто стається елементарщина. Ну, там, я думаю, я б уже з цим поміг. Би, там пару слов не зробив. Так, Серий, ти трохи підвіз. Поэтому да, тебе да, трохи не розібрати було. Кажу, з цим я теж поміг би тобі, якщо забрати на випостих не буде. Цель уничтожена! Ну что, понеслась. Минус один! Блять, Костя, чуть тебя не ёбну. Ну аккуратно, блин. Я тут пытаюсь крыть слева вагоны, опси. Понял. Заходи в этот, в АТП, в спину мне. От сука. Серий, ти тут? Груз захвачен врагом. А то ти так затих, бо тебе випав. Да ні. Тут. Мінус один! Хорош. А, блядь, сам заволюю, сам собі кажу хорош, блядь. Ні. Я думав, хтось подсобив. Завалил його! Дабл, ха-ха-ха. Там ще возле ТП справа. Мінус одного! Ще... Одиночними дуже вигадно. Одиночними? Ну не знаю, я вон з пулеметом хожу, то просто, правда, поставив собі прицел на половину коліматор, ой, на половину повний прицел, на половину то так ото. Бо тебе... Просто патроном так стріляєш по одному, блядь, я маю якраз надовше хвата. Перед вокзалом справа. Блять, ну СВУшкой, кстати, запиздили серии на заметку. Там справа ходят пидоры. На нахуй, граната лишняя была. Противник забрал аирдроп. Так, своих не пиздить. Зарізали. Що? Як свиню. Тебе гранату. Зарізали. На, сильно. Это обидно, кстати. Ай. АТП, хлопці. Я ж йому кинув гранату, що за на? Заникався. Достаточно быстро за дверку заникаться. Асість. Ми з тобою задушили його просто. Ти со мной? Дивись аккуратно, щоб друг друга не пристрелили. Тут, а... Слева, слева, слева! Оббігає вагон. Мінус. Вокзал, Серий. Лёха, живий? Уже не. Я на аирдроп пошёл. Как можно с пистолета убить, а так с такого... Серый, я аирдроп беру. Лёха, я убил тебя, конечно, с пистолета тоже. Я упал. Я... И тебе. З... Очень здорово. Аирдроп наш. А, справа, справа от нас, хлопцы. Сейчас, вы, я в маникран. Снял.
Хлопці, бойтесь мене, мене. Так, правда, акуратно, я там між вагонами кинув. Серый, до вокзала бежи. Прыгай, прыгай, заряжаюсь. Нормально ты гранаты его. Бежим, бежим в вокзал, хлопцы. Занимаем вокзал. Ай, в спину, хлопцы, с АТП. Есть вокзал, есть. Okay. Забрал вокзал. Эй, минус турист! Сгори меня, я снизу буду. Вагоны. Именно. Бежим на второй этаж вокзала. Пизда, я тут потею. На меня убили. Мои патроны закончились. В обойме. Бля. Не успею. Мать, короче, понял, пару днів назад з Льохой играли, короче, в КС-ку, в ММ-чик, понял, вошли. Чисто покатать. Так. И чтоб ты понимал... Повезло мені, короче, поняв. Завалил его! Завалил его! Чотирьох вынес, понимаешь? Да. Завалил его! Чекаешь, Леха? Чотирьох вынес, правда. 24 человека тебе положи. А, хлопці, хлопці, назад, назад, вагони! Сюда, мразь. Ах, хлопці. Я сейчас буду тем самым. Я за тебе отомстив. Крийте тільки мене, пожалуйста. Не хочу, не хочу. Він нарадно тих свиня. А що ж ви мене валите, суки? Давай, давай, погнав. Крийте, хлопці. Та я здох, бежу вже до тебе. Дуже важко. Важко. Граната пішла. Та стій, ти мразота, блядь. Ах, справа от мене. Ах, хлопці, блін. Що, що, що? Де, де, де? Крийте, справа від мене, ззаді даже. Airdrop. Ща. Там сидить. Контакт! Опа, хорош. Завалив його! Airdrop захвачен. А, убив, сука. З РПХ-а. Кстати, у мене теж є РПХ. Прикольний цей. Крийте спину, ПЖ. Ззаді дроп мене. Я біжу по патрони, хлопці, блін! Вокзал! Обстріл вражеских позицій. Ось сюди. Обстріл вражеских позицій. Мені треба на другий этаж, хлопці. О, що я медлений просто. Груз захвачен врагом. Хлопці, блін. Де ти? Ти на я на второй этаж вокзала, нам нужна помощь. Ты чё, сука, блин? Требуется поддержка! Я не вставал, чтоб меня убивают, пидорасы. Хлопчи. Бегу как могу. Это я тут пиздец такой медленный. Вообще-то. Там они мне не пиздец, я сдыхаю каждый раз. Второй этаж, хлопчи. Вокзал. Ладно. Бігу до тебе і вже тут, наверху піднімаюся. Ну я за тобою, Льоха. Спасибо. Крийте один спину, я буду згори їх зайобувати. А ти типа, довго жити можеш? Да. Я просто віп. Снайпер! Минус, минус один! Найк прямо! АТП. Вагони справа. Мінус турі! Мені ще п'ятьох завалить в цьому режимі надо, хлопці. Для квеста. Ну, поживем потрохи. Попробуй. Мені... Этот сняли. Оп! Шлем сняли. Я контужений трошки.
Сейчас поставлю свет, я лучше поменяю. Вражеский миномет. По мне, походу. Хлопці, по мне. Ох, повезло, що не по мне. Я тут уже... Слышь, на прием. Чуем, чуем. Так, беру пулемет. Я вынесли. Я тоже. Тебе вынесли откуда? Ой, я как раз. Ай-яй-яй-яй-яй. А где вы? Я на втором этаже. Help me. Еще трое. Мне еще трех завалить надо. Крейте этот подъем. Тут аж три подъема получается. Не, то еще ближе до меня. И инфу дайте, де. Мне еще троих завалить надо. Я никого не бачу. Хуй знаю. Бачу, это АТП, хлопцы, АТП. Снизу, снизу, хлопцы. Ах, меня чуть не завалили. Я тоже. Пидоры. Сейчас, мабуть, я засяду. Ёбаный врут, а что такое нахуй? Пиздец. Пошел! Пошел! Симулятор нем. Аирдроп захвачен. Фу, я спускаюсь. Найк, прямо! Я... Ну, давай, я Леха, да. Крей спину, я в том направлении пойду. Бак, меня вбили. Возле нас, Леха. Yes. Да, блядь! Таю. Пизда. Мощный. Остаемся на этой карте? Да, да. Мне еще 3 килла в этом режиме надо нахуярить. Почему он такой мощный был? Ах, я почти выполнил это редкое задание сегодняшнее. Второе я уже выполнил. То, что необычное. А редкое осталось еще 3 килла в випом. И заебись. Кому які квести треба? Не знаю. Мені там простенькі. Воно, мабуть. До речі, ото у Among Us кулемет охуєнний, такий самий у Віпа. Угу. Вже запустилось, ого, що так вистріх. Потому що ти не виходив. Радуйся, Лёха, радуйся. Ну, да. Надо ты ещё грузиться. Первый этаж вокзал снял. Слева. Минус тут! Ещё один тут. Ты ещё порвём его! Блядь, не успел. Цель уничтожена! Вы там в вокзале все тусуетесь. Там слева от вокзала есть. Не, да, наверное, все слева в округе. Ну, типа, травыкай, Леха, помнишь, як, ну, то есть, знаешь же, что в КС-ке есть спауны? И вот, когда начинаешь катку, у нас и у них тоже есть спауны. Да, только они меняются, и так и то там, нет, то там. Нет, я имею в виду начальный, как только играть начинаешь. Он Боха дал с пистолета. Леха, тебя пиздят. Или кто ты? Ой, я псей пулемет. Лица серые, блин. Да. Пытаюсь бить их в спину. Вообще не пропадаю, они находятся. Противник забрал аирдроп. Честно, я тоже не ебу. Сказать! А теперь ебу. Минус снял. Один! Вообще без понятия о чем-то. АТП. Минус турец! Хелпанить. Блин, сорян, свого коснул. Минус ану! Блять, на АТП, хлопчи. Цель уничтожена! Завалил его! Да. Вагоны, вокзал. Да, там груз, надо груз. Да, как раз там они. Блять, один раз выстрелил из гранатомета, ну пиздец. А ты по квесту, типа? Да не. Или просто? Так ты пойди подбери его, можно ж подобрать, где ты его уронил.
Airdrop захвачен. Airdrop наш. Ага. АТП, хлопці, сліва. Сам себе їбанув, його їбанув. Ой, слухай, в мене з трьома таких кадрів ахуєть, як багато. Де сам себе з гранатомета хуярі. Це правда. Я їбанув, короче, чувака, поняв, а він якраз передо мною вискочив. Ну, я це поняв. Така сама себе ситуація. Блядь, його, мабуть, поняв. Ай, за тобою ж полінетом. Сліва, вокзал, перший етаж, хлопці. Я здох. Розовий гусь, блядь, мене убив. Розовий гусь? Да, нік такий у чувака. Кстати, хлопці, а ви не замітили, що ми в топі? Пані. Таб нажми. Вражеська армія! Та побачу. Я надо подлечити, вони хп. Стой, ти де, стой, я тебе вихилю. Блядь, я не ту кнопку нажав. Спускайся вниз, пошли за мною. Ну, я тут пальмин хороший. Да? Біжи вниз за мною. Airdrop потерян. О, то що надо? Так, патрони як? О. Патрони просто F нажимаєш, воно восстанавливається. Да, я замітив. Мінусанул! Будеш знати. Мінус один! Так, спасибо, що поскладав. Подержи огнём! Ты откуда ты тут появился? Ладно, вин на меня. А вам не кажется, что ты розовый гусь уже играл? Что, что вин? Уже гулял? Играл уже с нами. Не, играл уже с нами. Хуй его знаю. Я розовых гусей не знаю. Не, ну він колись грав з нами вже. Ми як грав. Серый, я тебе скажу так. Тут часто буває так, що ти гуляєш з чуваком, з яким ти вже раніше гуляв. Поэтому це не новость. Завалив його! Ну там долі секунди оставалось. От. Каянник. Розовий гусь, гранати своєї, блін. Airdrop наш! Да пизда, первый этаж вокзала, хлопці. Я бачу. У нас майже ровный счет. Короче, я бру ви покрытие мене. Вражеские минометы проснулись. Работаем. Сейчас, ты. Первый этаж. Бегу. Да, блядь, хлопці, сука, ну пизда, блядь, проебал только что, охуенно, 300 баксов. Я тоже проебал. Мне как раз надо было еще 2 кило захуярить. Як в прошлый раз было охуенно, сейчас тупо на ротан так дали, что я и глотнуть не успел. Сука. Давайте аэродропы собирать, и это хотя бы как-нибудь рекультивируется. Тут. Ще жесть. Взяв. Airdrop наш. Ще один треба, мені в спину дишуть. О, у мене новий уровень. Хлопці. Да, де? Мінусанув! Мінус один. АТП, хлопці. Вокзал, перший таш. Блядь, поїзд, сука. Я давай кровать тут вот, давай. Сука, чтоб ты сдох от кровотечи. Минусанул! Сюда я. Минус один! Карма, сука. Я тебя прикрыл. Разрушитель, да? А? Пулемет у разрушителя, да? Что ты имеешь на увазі? Да, да, у разрушителя. Да. Ты имеешь в виду VIP режим? Не, вообще. Просто пулемет. Да. Перший поверх. Груз захвачен врагом. Слева от меня. Я ебу, пидоры. Ебать, ты бачил це, сука, ножом, блядь, пидор? Да.
Мінус турист! Снімай, я цього не потерплю, нахуй. Я щас вийду роз'їбашу всіх. Хуєр. Ніхто тебе не запрещає. То на чому ми проігруємо? Да. Потому що він просто не хотів їх роз'їбашить. А ти здержувався, да? На втором этаже немає чи є? А, скорее всего, що є. Мінусанув! Єсть, єсть. Первый АТП снял. Снял, снял, снял. Первый этаж вокзала. Может быть. Я не уверен. Они справа могут зайти от тебя. Там же есть входы и ранее. Минусанул! Беру airdrop, хлопцы. Крыто. Бегу. Пиздец. Я бачу, як ти мене прикрив. Найк прямо! Чітко, чітко. Ахуєн. На долі секунди хватило, щоб забрати. Да. Дабл? Чо, блядь? Як дабл хедшот? Чо, блядь? Бля, мене затикають. То есть, я два хедшота одновременно дав. На втором этаже є криса. А, не тільки на втором. Ззаді. Мене ножом підер питався завалить. Про цей розовий гусь їбаний. А, я віпа беру, крийте, хлопці. Мені два кіла надо. Блять, серйозно. Да блять, хлопці. А ти йди трохи. Зараз. Я вот это, я тоже с пулеметом. Та йоп. Сука, такий шустрий підер. Мінус один. Ще один надо. Отхильте мене, пожалуйста, хлопці. Yeah. Кого хілка? Правою кнопкою, правою кнопкою, правою кнопкою. Ну. Я тих же потратив свою курицю. Все, все, я можу здихати. Ахахаха, я виповнив квест. Я тебе підлічив, ні? Ні. Ага. Ну все, хана йому! Фу, спасибо, хлопці. Тепер я можу спокійно брати другого типа і роз'єбувати. Ой, я дрон випустив, ладно. А в якому місці? Він сказав, я дрон випустив, будь то би шептина. Як хочеш, я вже місію виповнив. Ні, ну доіграти третю, на щастя. Я можу снайпера взяти. Бойова задача не виповнена, відступаємо. Тільки ви мене потім не знайдете. Ми доволімо конкретно, валімо цього. О, пулеметчика подняв уровень, тепер у мене коллиматор є, хорошо. Чудово. А в мене глушитель не здавайте. Шанний уровень, ага, ага. Проходим? Ні-ні-ні, Лёха, ні. Доігруємо, поки сервак не викине. Да. Блядь, у пулеметчика хорошо, що є у нього гранатомет. Я снайпер, хлопці. Поки що снайпер, якщо мене будуть піздець їбать, я тоді поміняю клас. Перейду в клас Б. Клас А, да? Да-да-да-да. Перший поверх вокзал. А, бля. Ви ж этот, колесиком міняєте быстро ружку? Угу. Тільки не вспіваємо. Ну, понял. Двоечки міняти. Но колесиком проще, чем клавишей. Так, ну да, це так, як в КС-ке вже привичка. Я на втором этаже АТП. Нікого не бачу. Гана мене не завалить, бо я вас бачу. Постараюсь. У мене просто блік мерцає. Вони, возможно, на АТП. Да, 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 есть. Лёха, за тобой, за тобой. Завалил его! Кто за мной? Или то за тобой? Походи. Короче, кто в мою сторону ішов, то... Опа, вокзал, первый этаж, есть. На втором этаже тоже. Снял! Минусанул! Минус турист! Ебать, хлопці! Завалил его! Что-то? Груз захвачен врагом. Мене без смазки. Привыкай. Ты, блядь, ты дивый який. Данжермастер, блядь. Як ты сказал? Данжермастер.
Цвяк. Цвяк. Пещерний мастер, блін. Ну, яку маю, яку маю. Де те свистить пуля? Мінус. Там ще є по центру мене. Хлопці справа полять. Може під груз збирати? Контакт! Справа. Гранату возле контакт! Мене походу кинули. А не, галя. Дроп потерян. Батяк. Ще один. На мінус нахуй. Минус. От зачем нужен глок, хлопці. Щоб, будучи снайпером, быстро колесиком гратнув і в'єбало натикав. Я глок починав оцінувати, тому що быстро стріляє. Що по отдельності? Мінусанув! А? Мінус один! Хто перший скаже, що він хотів сказати? Говорю, я обычно пістолета хватить. Ну, мені з глока проще. Єбать ти молодець, дабл їбав. То я? Да. Тут тут четверо просто прибігли до мене. Мінус один! Ой, по своєму стрелю. Акуратно. Трипл кил. Завалив його! Хорошо, що не трип. Мінус один! Рейдж кил, хлопці. Сука, мене сняв пулеметчик, этот VIP, походу. Или просто пулеметчик. Ну все. Шо на все? Противник забрал. Так сказал, будто бы их разъебать сейчас. Я думал, мне хватало на гранатомет, а мне не хватило на тебя. Минус один! Минус один. На второго не хватило. Ты не угонь, прикольно. Второго хватило. Маленькую щельку выглядываю. Нас... Зарізаю! Сліва. Отойди, Амогус, блядь. Цель уничтожена! Чо пламя синє? Шо? Пламя синє? Просто є такий фаер, у якого пламя синє. Возможно, він быстрее зжигає. А? Нічого собі. Ага. Очень интересный разговор у Лёхи сам с собой. Просто... Возле АТБ, хлопці. І так можна, прикольно. Тут аердроп падає крию. Не знаю, мені до АТБ далеко, мені аж всюми їхати треба в АТБ. АТП, блін. Сука, біг до нього. Охуєнно. Ви аердропи збираєте взагалі, а? Да. А ні. Та тут, блядь, я бачу. Даже сука. Хинкельхок ебаный. А, кровотечение чужого. Да, есть такая тема. Да, у меня тоже было типа. Мне нравится сна. Хорошо. На втором этаже розовый гусь. Или кто там, блядь, пидор, короче, якийсь. Короче, чепушило. Да, це стопудом. Дивись акуратно, себе не ёбни. Стараюсь. У мене вже було таке. Та й у мене теж таке. Откуда, сука, я не можу понять, блядь. Крисять просто, крисять. На втором даже нікого немає. Слева от АТП, хлопці. Це панул. Блять, сука. Минусанул! Противник забрал аирдроп. Контакт! Ну... Так, а что разведчика делает дрон? Разведчика... Вроде бы подствольный гранатомет. Три выстрела. Минусанул! Ага, бачу. Да блять! У меня ихний этот развед зон въебал. Я думал, это ты проебался. Я лечу до аирдропа.
Викрий його. Ну дивись. Викрий. Не успієш, походу. Там їхній ще дрон літає. Угу. Окей. Кстати, можна ж з автомата їхні дрони збивати. Ви знаєте, да? Я в курсі. Да. Вони ж не раз так збивали. Угу. Завалив його! Чого нахуй? Дострілявся. На втором теж хтось їсть? Ні, вагони є от вокзалу недалеко. Бігають, сука, ніяк не поймаю. Проводить чинення, не встиг до вихилки использовать. Ми проебуем. Я бічу. Минус. В вокзале, чуваки. Слышу шаги в вокзале. Возможно, первый этаж. Да, там есть. Блять. Ой, я на втором этаже заспавнился. Отлично. Мені б туди. Тільки цей. На першій ступеньки не біжи, я бо тоже. Там... Я теж, бачу. Я теж тут. Я буду лучше крити этот. Противник забрав airdrop. Вони вагони, хлопці. Чувак сам себе дібанув з гранатомета, красавчик. Мінус турі! Не ти часом. Ні, він до мене підбіг. І уїбав сам себе. Airdrop появився. Ага, хто це міну поклав? Всі. Я положив. Як накакав, короче. Я її перепригнув. О, молодцом. Вона взорвалась під тобою. Да. От нас щас викине, хлопці. Все тоді? Да. Дякую за гру. Навзаєм. До зв'язку. Та на добраніч. До зв'язку. А я щас поки кейси пооткриваю. Які кейси? А то що за контракти дали? Чпоньк. Разукраска. Чпоньк. Опа, вот это прицельчик. Опа, вот, все. Все. Я знаю, что я теперь все. За оптику на эту снайпу повешу. А ну, 13 точность. А, не, хотя... Ну, калима, так не прицельный пулемет, ты шо, ну, блядь. Я щас не понял, а там в чем, блядь, разница. За поднятие уровня ж движешь, Кейси, да? За, да. Да. Ну то от я зараз уже. Хоча ж там на оружие показує 90%, 20%. А ти дивися, клікни на этот гайка і отвертка. Ой, ключ і отвертка, правильно? Короче, понял, ну. Вот, в те там задання от оружейника, понял? Ага. І оце вбійте там, вот, наприклад, у мене 10 бойців. Це 10 бойців противника дальним выстрелом в голову. Вот, виконуєте квести, відкриваються обвіси. Кстати, дивися, виповняються квести. Оцей кожний квест повишає уровень, от ти як вийдеш, уровень общого владіння оружия. Бачиш, там в тебе написано там таке-то количество і максимальне таке-то. Так хуйозно. Дивись, от вийди зараз на оператори вкладку, і знизу в тебе владіння оружием. Знизу циферки бачиш? Подожди. Ну. От. Там, де саме владіння оружием слева. Циферки які. Я там написано. А ще знизу там що написано? А що тут ще? Ну, на самой, під самою шкалою цифри є? 3, 10. Вот. 10 це скільки тобі треба повисити у цих, тобто виконати цих квестів оружейних, усіх ружик. Любих, тобто.
10 квестов выполнить, чтобы поднять уровень владения оружия. Понял? Вот, отлично. Тоді на добраніч. Ну і вам, глядачі. На добраніч. А щоб не пропустити наступні стріми, натисніть на сердечко.